Ну що, пішли сьме. Так, туйка у нас що? Угу. Пішло, добре. Сигнал у нас парадний, можеш попробувати бітрейт підкрутити догорі, видав, ні? Там у нас була 7, пустимо 8, поникаємо, це піде добрі. Бо раз ми указуємо, що сигнал препаранний, та чого би і нет. Ні? Айно. Так, що треба розказати на інтернету, я ж уже сметуй. Пішли сьме. Та й на маленькому інтернету. Ну, найби зайшов дако зо мною показкувати, бо низько сам півницю не бавив, бо там буде страшно. У півниці шеліякі чорти, фраси. Айно. Пішли сьме. Добре, мене має бути чути нормально. Так, іду, коротше, запускати бавку, поникаємо, як там із графіками та й тим усім. Так, Darkest Dungeon 2. Зараз буде сміх, кіть не потягнемо нормально комп'ютер. Ні, там мусить потягнути. Йой, треба Game Capture, Darkest Dungeon 2. Має піти. О, все. Указується. Клікаємо нараз на загрузку. Загрузка раз нормально. Та чимось буде намовчених. Так, никаємо бесіди англійська, чеська, німецька, іспаньольська, польська, українська, русинська не є. Добре, туди лишимо так і є. Там буде мігаль. By allowing us to collect your gameplay data, you will be help us. You will help us further refine and enrich the Darkest Dungeon 2 experience. Stop качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Ми не переможні, бо ми українці. Дякую. Дякую, Гедзю. Тепер мусимо... знайшов ми роботу. Видиш, тепер мусив лізти у сесію панель, та тут виконувати. Тож, забрано 100 гривень на хосе. Обись не подумав, всі гроші не будуть мені. Це я так буду десь так, де донатити в якийсь... Не дуже голосно бавка бавить. Буду донатити в якийсь фонд, якому довіряв. Наприклад, недавно збирались ми на 128-му бригаду на Мавіка. Назбирались ми були досить читаво. 12 тисяч, 11 з копійками. Бери японську бесіду, будемо розуміти. Ну, то буде фаза. Ну, якраз їм думав, що дуже голосно.
Так має бути добрі, ні? Так має бути нормально. Ми ушитко мало позбавляємо, а вать може так. Може збавити мастер, ще маленьку музику, добре. Low audio and background. Добре. Графіка, епінці, тут ніч сильно міняти видав не будемо. Я вижу, у мене стабільних 60 FPS. Добре. Темна Пивниця 2. Сьогодні ми чекали довго. Ще тямлю минулий гід, якийсь ми бавили перву. Ще мало збавити. А цяк скрутимо. Тямлю ще, як минулого года бавились ми перву, та уже якось на твічові стрімив другу, а бо то була якась прев'юшна версія, ось там дуже мало контента було, ось там якась лише один дараб сюжетної лінії був, мене дуже заінтересувало було, і сама бавка, механіку свою вже сильно різнилася від того, що було у перві. Та пойте никати. Ексайтінг! Ага. І кажіть мені, куди пак посунути чат, та й це не буде закривати камера, в чат якийсь контент. Не знав, як з цим буде. Дораз. Голосно клинцат годинка. Там побутіли якісь яблука з ребрами утаріло. Ruin has found you at last. My protege, my friend. Our calculations were correct. The ephemeral equation is unbalanced. The Earth spins on a strange and terrifying new axis. And everywhere, unbridled consequence. The world is a wasteland of failures past. And yet, you must ride out into it. Я мав йти на дискотеку у півницю. Шат не попучив би їх сувати. Take this. It is hope. The very last of it. It is yours now. Круто. Він мені You дає were bold вогонь. once. Він Прометей. Be bold once more. Free yourself from this suffocating stillness. Fix your gaze on the horizon Указував, де треба йти, такий and face the веселий. fearsome truth of the darkest dungeon. Of the darkest dungeon. Між тим Кося вже тут прикапчав. Видите гіндика Гець у коментарях писав. Ото дуже великий популярний стрімер, який бавить Майнкрафт. Ідіть пак після мене поникайте, що в нього там інтересно. Галю мусить йти на дискотеку низько. You must face your failures or be consumed by them. Face your failures. Ай, всякое я знав, доста часто. Та що, раз ідемо у пролог, вижу тут. Ага, требася підписати, що я согласний йти у пролог, добре. Яру! Мусай йти на дискотеку деска! Так, добрі. Як класно воно там пливе. Так, left click, right click. The stagecoach is your carriage, coffin and confessional. Круто. Press up once to order the center forward, press down to hold it. Ага, і... Ага, поняв. Можеш упередати і просто можеш сперти. Ти можеш завертати. I know failure well. I glimpsed it lurking at the ragged edges of your mind. I watched its venom spread through the veins of the world. Тепер не можу стати. And I trembled at its terrible reverberations. The crossroads. A place between places. Failure, regret. Вони мене хочуть задизморалити, я порозумів. Так. Ага.
Ага, там ще треба було, да, щоб поникати на Р. А, вицять уже не поникав, ну фосо. Добре, мені треба набрати собі героїв. Is this fearlessness or indecision? Let us suffer the pitiless whim of chance. А, то в мене then. лише всі 4. Так, а другий треба буде відкривати, значить? Ну, сього знав, Man at Arms. Сього знав, Highwayman, Клебаниця. Та й Beach Dog, та. Так, наші каплі вниз дадуть по смолях хоч яким смолям. Супер. Бо вижу, що чат маленько перекрив, а я його змацікав. Раз сяк. А ведь сюди його заб'ю. Ай, ну ти камеру маленьку. Йой. А ведь туй. Раз сяк лишимо, а дораз будемо бачити, як то буде. Ну, пішли сме. Та що, та лиш цих 4 беру, а кого дали? Йдеме дали. Більш нам ніяких других не дадуть, то треба ще відкривати. Onward, and let us hope and not Казали, yet що на Ри remains можна of the никати. world. Relationships. Neutral. Ага. Уж кожного от кожним. Ай, ну це значить мені треба буде поміж ними. Ага, last gasp. Ага. Плюс 4 скорості, кіть менше здоров'я 50%. Prefers the simple life. Супер. In the sprawl. Sprawl це значить якась локація туйка, айно. Треба вчинити перегружений інтерфейс, інтерсписок в японських стрімерів, де повно цвітів тексту на екрану. Я не знаю, як то чинити. Або вижу, що той зась мені чат вже не парує. Мені його тепер у сьому режиму, мені його треба туйка. Ацяк. Добре, далі. Combat Skills. Ага. Тут в мене їх уже 5. Тут в мене їх 5. Або такої був всі 5 активні. Peek to the face. Says now. І throw a dagger. Says skill у неї теж був. І flashing daggers теж says skill у неї був. 2 позиції б'є. Тут без змін. І says навик теж у неї був. Теж без змін. А всього take aim було. Tracking. Що пише? О, калапошка. Айно. О, то треба їх так і нараз перейменовувати. Де є? Так. Калапошка. Є. Далі. Дімас. Добре. Так. Митьо. Це буде Митьо. Добре, що в нього по навикам? Duelist Advance. І це він дістає токен на здачу. І це просто стрілять, а це іще кров би мав пускати на вищому уровневі цього скіла. Так тямлю. Або по тих стрімах, яким никав, то там указувало, що вони будуть мати лише один возможний апгрейд на кожний навик. Айно, аж там було 4 це 5 раз кожний навик можеш виліпшити, а тут лише по один раз. Ну, май мало в тому, що в відео. Тут теж ясно. Краш, понятно, стан, дефендер, понятно, бустер, мінус стрес, понятно. А це що? Hold the line, це теж було, айно. Damage, та й на себе... на себе защиту. А це що за капкан, не розумів. Видите значок капкана там дулі. І це аж ціль на себе намітував з передущих.
Буде накликувати, аби його били. Добре. Біч докта, що в нас тут? Noxious Blast. Шкоду наносить. Та й Resist Piercing. When target із горячою головою. Все мало не порозумів. Здоровля, здоровля. Добрий ельф зайшов у чат. Добре. Blinding Gas. Понятно, все він має осліпити ворога, тут все просто. Тут шанс закровити ворога. Чумного доктора гія назвати Юрко доктор. А чого? Юрко доктор. Міг би сі аргументувати чого. Так. Ounce of Prevention. Ага, це він дає резисти на свого. Сякое я помню було. І Battlefield Medicine, понятно, він знімать кров, авать отрову, авать огінь. Огня не було перед цим. Бо фамілія у наших людей є. Яка фамілія? Доктор? Так, у нас тепер тут троє. Юрко, доктор, Калапошка, Митьо та й Барістан. Барістана можеш ще як переіменувати. Коби сте мали варіанти. Тут у мене щось много всякого. І цю лінію можеш зменшити, а цяк. Много у мене всякої лупини на екрані. Закривати саму бавку, мені все то мало не любить. Так, ну і все таке, як є ліпша ідея, то най буде інак. Ну, Барістан, раз Барістан. Борисом я його називати не хочу. Та що, пішли сьме? Що там? А що там ще може було вникати? Conditions, niche, story. Visit shrines of reflection to unlock щось. Party creation. Це ми вже були. Press R to bring up the stagecoach view. Тобто я нажимав R, niche. А як мені... не Р, а я. Воно гіби на кириличну розкладку ся переключило, чи що? А чого воно мені на кириличну розкладку вказує Сі? Ага, добре, то тут, значить, якісь ще... У мене на самій кочії, у мене є кочія. О, її теж можеш назвати. Мегальова кочія. Добре. І на ній теж вижу якісь слоти. Stagecoach, item, slot. 3 слоти, та ще якась лупина. Саму кочію можеш апгрейдити, ну добре. То що, пішли сьме? Тут відео їм треба з асасіну збирати. You see, even your valley is not immune to the spreading stain. Так, добре, значить вам буде видко козакам ходить, або не буде видко. Як би то переміняти? Treasures, relics. Тут треба буде много чого читати. The flame. Do not let the flame expire. The stagecoach carries the flame. Ясно, це значить то та факля, з яку перед тим носив. Hold Alt to see the flame level and effects. All heroes are human. Так, кочія крута, мало нагадало ми аніме Діва Дас на вампіру. Ай, був такий, айно. Юй, дуже
Класна анімація, направду. Я никав, а де ще недавно. Дампір Ді. Вадас на вампірів. Там у найомних Вадасі теж була кочія. Айно. Дуже у них парана кочія була. Добре. Та тут вже треба нам починати щось думати. Значить, Wicked Slice. А кровити його буде лише коли буде виліпшеною, то закляття це як? Ага, Resisted. Добре. Так. Випускуємо бульстер, бо я так пам'ятаю, то був... Ага, а він тепер не на всю команду? Ага. Ну, якщо він не на всю команду, то може попробувати його забити. А й так ще не вмер. Все ти вбив. Takes 50% damage from the next hit. Ага. Так, може камеру маленько меншу просто зробити. А так будемо пробувати. Бо там дораз кіть буде ворогів 4, та вже текст буде перекривати половину з них із чата. Та сяк туди вчинимо. Не можу ніяк... Йой, перебачте. Не можу ніяк препарувати, як би то майфайно було. Ну йоу. Duelist Charge. Уа! Ну, пішла на нього отрова. Добрі. Так. Вони дуже по-іншому перемалювалися все. Значить, перша частина була така мультяшна, а у них голови були великі у пропорції до тіла, і вони були такими, ну, bubbleheads. Зараз будемо бавити і без вебки, і без чату, і без зборів. Ну, видите, а тепер гомбичка не видко. Не можу знайти ідеальне місто на тот чат. Сітивбися. Найтуй буде туди може. Так, свічку ми дали. Faint glimmers that whisper of a bright either. Плюс 15 резистивності, плюс 10 резистивності статусам. Або мінус 10% резистивності смерті. Взяти вшитко. Are you shaken? There is so much worse in store. Equip Trinket. Trinket, і це я знав, що тут дали. Кріт, з крітами теж знав. Dot, і це що? А, ясно, це токен того, що по міні-клинця, дали за Trinket вже читав, що тут. Інвенторі, ясно, є в нього інвенторі, воно не безконечне. 42 релікти, це якісь гроші значить. Журишся такої, якийсь був UX-дизайнер. Та ні, ну, я хочу, би вам було файно видко, хочу, би вам все любило на стрімові у мене, ні? Так, значить, це резист від чого? Move resist, ага. Логічно, добре. Тут кить у нього Move Resist та й Stun Resist. Та на кого ліпше? Може ліпше на калапушку вержеме. Сяк. Добре, як закрити інвентар? Ага. Що, йдемо далі? Look upon their noble struggle and be humbled by it. Треба тепер помочи
людям, яких я не знав. During encounters such as this one, you must pick one of the choices by holding one of your heroes. Треба буде клинцнути на когось. Let us unite them beneath our banner. From highwayman to passenger, pay is likely worse. Ну, в обидвох трафунках вони плюс-мінус согласні, просто тут вони мені дадуть якесь кольцо, якийсь перстень, айно, а і сіми дадуть, а кіт цього виберу та дасть мені якоїсь ідіння. Це щось таке, це медицину якусь. Візьму цього туди. Hope springs in the unlikeliest places. Smoke bomb. Ага. Ой. А, я так знав, у них суб ЖБ, їм у ЖБ щось може класти. Equip combat item. І це... Значить, кіть... не сьому, а туди... Highwayмену... Flame даме. А Smoke Bomb даме... Калапошці. Ну, як і це було перед цим? Перед цим у мене був мій інвентар, із котрого я міг хоснувати в процесі битки будь-який айтем, який можеш хоснувати в битці. А туйка так уже не може. Туйка вже у кожного героя є жеб, один жеб, і в той жеб можеш покласти якийсь предмет, і значить, той герой може той предмет хоснувати лише в момент, коли він ходить. Аж вони, читаво поміняли механіку того, як це фунгує. You can feel it. A change in the air. Не знав, на що я розбивав The bulwark це of your листя. denial is giving way. Цього великантоша знаємо, що робить, а сих не дуже знав. І все, що за жони такі. Пише ось вдови. Добрі, будемо пробувати їх постріляти маленько. Пів! Йой, болить. Next attack deals 50. Ослаблює. Захищає, ясно. Agony by accumulation. Що? Так, тут много всього добре. Попробуємо туди її отравити. А, точно, він її закривав. Він її закривав. Тоді що можеш учинити? Можеш попробувати... Так, ні, оглушити не вийде. Треба пробувати раз. Academic View. During combat, hold Alt. Я це вже пробував. Тут за нього вшитко пише. Або й за сих пише. О, добре. There is beauty in our imperfections. Ага. А, тут їм скіли указує. Desperate Grab, Gruesome Reflection, та ще один незнамий скіл. Це дота для стариків, у кого вже реакція слаба. Айно, Мішу, руно так і кажеш. Добре. Іся вже... Ісулу вже не обороняє, та може битися. Айно, правду кажеш, все покрокове. Я завто доту на стрімах не бавлю, а й бавлюся кое, бо я не пилу, бо я можу оцяк, видиш, піти чат поникати здоров. Виграли сте між іншим? Хвалися. Ха! На тобі ножом у лице. Стара жоно. Як видав, не файно казати, бо... Будемо чесні з ними, і з вами. Так, калапошка найтоду тровець сукінси. Це здає здачу, все файно.
Лиш він недовго так чинить. Так, blinding gas, ounce of prevention. Ну на всі. Cooperation is the Та й key. тот бустер видав всяк на всіх був. А я так і не попробував. А кіт лічити Battlefield Medicine. А чого не може? Він на 4-й позиції. Воно вказує, що він на 4-й позиції може. All чому хибить? heroes are human. User 3. Ага. If HP. Ага, кіть менше 50% здоров'я, але ж туди можеш основати. Це дуже чудно. На ножом у лице стара жона. Ну, всякий мені казав. Так і буду старим жоном кланяти. Не требася так кланяти. Я не дуже добрий приклад вам навів. Що, будемо цього великана туди провити? Що? А що? Ну, take aim. На себе якісь ефекти кладе і remove it сліпоту. Taking spot. Ага, і це значить triggers additional skill effects when target. Значить, це получиться такої гікуй ціль. Айно, видите, на ньому тепер якийсь, черепок горить, і у калапошка цей скіл на 50% більше кріта наносить кою. Всяко то комбінувати треба. Чом не нове? Тут баланс сильно поміняний. Ну, я вижу, що механік всяких ефектів теж сильно се поміняли, та я раз і се домак друга бавка. Інчака. Добре, можеш попробувати цього оглушити. У нього... Він зарезистив, ясно, добре. Protect the child. А чого вони усліпли? Combo tokens are special compared to tokens. Many hero and enemy skills have special effects that only happen if target has a combo token on them. Ну, і це я вже порозумів. Стрес. Механіку стреса я теж плюс-мінус тямлю. Усього дуже много стреса тепер. 6 із 10. Там було 100, тепер 6 із 10. Так, у неї 2 здоров'я. Або я її так не вб'ю раз, бо сесії закриват. А калапошка може трохи. Баланс сильно поміняний. Ну, будемо никати. Сись би мав теоретично вмерти, ні? У нього 3 та й 3 якраз, добре. А тут не досягнеш. Compassion quiets the howling mind. Йдеме стрес лічить. Дуже слабо. Або сись не вмирать. Сись на границі смерти, ось у нього скорість зменшена, або він не вмирать. The unrelenting application of violence Мені се yields видить, у morbid первій gains. півниці такого не було. Ось там кіть добивав із персонажа, то вже його добивав. Тут тепер система токенів. Сліпота, айно. В первому воно на ход робило. Айно, ж, наприклад, цей Highwayman. У нього кіть він давав здачу, то було на цілий ход. Даже кіть на нього 3-4 нападали усі на одного, то він кожному давав здачу. А тепер ні. Так. Chalk Dust. Remove. Що? Ага, поняв. Ось, невидимість збива, Rest тайно. and resupply await you. Це невидимість. Так, у кого є уже бах місто? У Митя є. А я тут що ще знайшов? Золото 42, ясно. IC свічки на що добрі?
Не можеш уже взяти. Добре, йдемо далі. Що, варош якийсь? Убитий. Enemy death armor. A roaring heart does much for the weary body. Even more, perhaps, for the restless soul. 2 candles gained for reaching the inn. The resolute companions reached the torch and crown. Добре, прийшли сме. Prologue complete. You have found your fortitude at last. Collect what you hope you can and end your expedition here. Якісь айтеми, in items, combat items. Ага, це сортування просто. Travelog, все є. End expedition. Every league, a lesson. Candles found 3. Collect hope. This will end your expedition. Ну, ні, чекайте назад. Що я можу ще вчинити? Всі не можуть ще щось поприказувати? Ну, добре. End your expedition here. Try and try again. You will break through this gloaming murk. Так, що це? Ending early. At any point you can end Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Той може анекдоти заказувати. Почти. Кілько там було? 20 гривень? Мені ся привиділо? Ні, не привиділо мені. Анекдоти заказувати. Ну, попробуй. То я мушу йти влізти в ту панель, обновляти дані. Ай-яй-яй. А анекдот не звер. Сергій, ти не сетка. Так. Ага. And you can end the expedition and collect your candles of hope. During normal expeditions, make it into the next inn is usually worth the effort because it will award significant additional candles. Добре, поняв. Expedition end. Добре. Enemy death armor. Це що? Ага, поняв. Є такий токен, аж не можу вбити один раз. Добре. Воно раз мені доста чудно все визирати, бо все одним таким потоком іде. То що, йдемо далі? Хоч я не знав, де йдемо. Якийсь алтар. Гупа. Що він мені дає? Each expedition you earn candles of hope. The altar is where you spend those candles to unlock new classes, items, pets, and more. For this first visit you must visit the working fields. Що? Working fields? То куди? Spare a thought for tools of iron. Such implements will serve us well. Я поняв. Значить, у мене кілько 5 свічок є. Можеш купити trinkets, combat items, стичку. Так, я можу купити сись. New instruments will help us diagnose the world's affliction and Плюс overcome it. 30% Candle of Hope chance at locations. Все добре. Значить, купимо ще одно сесе. A drop of sanity in a sea of madness. Плюс 25% Death Blow Resistance. Плюс 6 скорости. Ясно, значить, добра штука. І трінкет один купимо якийсь. Every twinkling recollection Unforgettable is another trinket. implement If at our obtained disposal. item is equipped. Що? Що? Що це за лупина була тепер?
У мене є ще один, то я combat items якийсь ліпше туди куплю. A welcome advancement in the science of survival. Thundered Clap Grenade. Ага, і це Shuffle Enemy Party. Ось це круто, і це крутий тринкет. Sanctuary. As fleeting as a dying star. Що я не можу то? Ну, добре, йдемо далі. Ага, мені треба... Як то? Я не можу інвентар тепер відкрити. Чого? Першим міг. Indistinct and ill-lighted. Complete your confession. No comfort Denied. awaits you here. Добре. I remember our first meeting on the steps of the university. A collegial handshake. That would doom us both. That would Your do insightful questions during my lectures gave me pause. And I recognized in you something of a kindred spirit. Despite our differences in age and position, we shared a keen fascination for archaeology, дуже круто. folklore, and, of course, occultism. Дуже круто, що у них тот самий наратор, що в первій частині. The crossroads, Атмосфера дуже where класна. lost souls hope to find their way. Купи неон на... Купи неон на бричку. Так і буде. Добре, значить, нових героїв я ще не відкрив. І раз не можу. Та беремо з цих 4, які суть. We tempt fate and accept damnation. Стій. When you are ready, this rutted roadway Тут є will карта. finally take you home. Тут є карта. У мене, правда, раз лише один путь, я так вижу, або... Так розумію, ж гонно бити пару путів. Перед цим карти у мене ще не було. Добре, далі що? Інвентар, круто. Як там було на бричку? Сяк. Можеш сюди якийсь айтем докласти? Куди? Де його забити? Як воно фунгує? Добре. Можеш уже б цим позабивати, да, що добре. Значить, 7 сесе, а калапушці можеш Thunderclaps сю. Далі, цей стрінкет що? Значить, кітя сліпий. Ні, воно зачинать раунд з 2 сліпотами. І кітя сліпий та плюс 60 крита. Звучить геть дурниця. І не можеш надіти? Shift. Я не розумію. Айтеми на віз можеш класти в таверні? Ага, поняв. А тут не можеш. Окей. Добрі. Добре. Ну йо, ідемо далі. Раз тяжко ми се освоїтися. І це домак інша кабавка. Ож, перша частина і симся не рунять. Це тут домак все не так. You can feel it. A change in the air. The bulwark of your denial is giving way. Тут буде битка із лісником. Прокляті айтеми треба комбінувати з прокляттями
Ну, та я догадувався, що воно щось добре мені давало, я просто не розумів, що я не годен його надіти, кить ото, ну, трінкет, айно. А можеш у таверні знайти других гравців, виграти їх віз? Виграти. Ай-яй-яй. Розумів, за що кажеш. Так. Take aim. Ні, то сим треба. Так і зачнемо з The великого. enemy weakens and А, wanes. все, він то вже вихоснув. Може я і дурницю роблю, що я зачав так вистрелю його з великого. The fiend's Може strength було скорше dwindles. сильвол забрати. Ага, він мене ще й тровить. Ого. A А ну slow це сись поберу dissection, тепер зняти. an Поберу. unavoidable end. Добре, круто. Сись потерпить. Lethality writ large. Щоб похилив його, це що? Мені ся виділо, це мені не похилив. Добре, сись присмертний, хай ще не вмира. Ще й захищать того. А, сятив би. Добре, сись наверх. Take aim. Як він тут фунгує? Він що, з себе просто зніма сліпоту, чи як? All problems have their solutions, even the big ones. Комбо. І... так. Потерпить. Malaise, measured and steady. Не може себе то, ну добре. Добре. Треба було полічити. Це похоже на сільську драку за клубом. Ти якраз пропустив зачаток стріма. Там був такий драп файний, де вони де направду дуже озирало від дискотеку клубами. Темнота, упорі. Заказаний прийом. Сяк. Так, я дістав плюс 5 очок Mastery. Якесь золото, я так розумів. І якісь Rural Riches. Тут одні гроші. Тут не є просто золотих копійок, як то було з передущих. There is so much worse in store. Baubles. Baubles are used to purchase trinkets, stagecoach items and repair the stagecoach. Ну, значить, аби кочію ремонтувати, треба мені ці бублики збирати. Ну, добре. Mastery points. Mastery points are earned mostly through combat victories. Each mastery point will upgrade one hero's skill when you reach the inn. Значить, сяк я буду годен апгрейдити моїх солдатів навика. Промальовка крута. Ага, це якраз і є наш тот ін, в котрому можна буде щось з цього вихоснувати. Так. The roaring heart does much for the Two weary candles body. gate. Добре. Even more, perhaps, for the restless soul. Так, і що тепер, що я маю робити? Travel log Learn a little. and expedition, And begin collect again. hope. Do not despair. There is nobility in the attempt. Я дурницю зробив, там, ні? Ну я зробив дурницю, мені не треба було там кінчати. We travel through the incalculable dimensions,
of human weakness. Ясно, я зробив дурницю там. The recollection. І все, та й... І все, та й все. The working fields, the living city, the interpret. Wisdom will help you choose a path. Resourcefulness will ensure you survive it. Ти, значить, можеш апгрейдити собі всякі такі штуки. Look to those who Ти have можеш known fear апгрейдити and failure героїв. in ample portion. Це відкривати. Living City. Here you can unlock and improve heroes. Добре. Добре. Recollection. All of your items you have unlocked or found are displayed here. Ясно. Це я лише то їх можу видіти. Ось я сякою вже видів у бавці. Ясно. І третє, що було... The more they have to hold on to, the Timeless harder they Void. will fight. А, це просто... Ясно, тут мертві будуть. Мигалю поздоровляв із волоссям до плеч. Дякую, дякую. Я довго цьому йшов. Добре, значить, тут тільки я можу щось купити. Is to make it real once Combat more. items. Та й один тринкет. A welcome advancement in the science of survival. Добре. Тут вони ся появили. Embark. Once more into the maelstrom, in search of what hope yet remains. Ясно, значить, я тепер просто довгий був в експедиції, і я її поскоро фіналізував. Там ще можна було далі йти. А ще, попозерайте, бавка... Indistinct and ill-minded. Це я її не No добрішов. comfort awaits you here. Значить, бавка дуже паранно промальована, має свій специфічний стиль і дуже паранно іде. Дуже паранно йде, у мене стабільних 60 кадрів за Interminable секунду. faculty socials became something of a delight, knowing we'd abscond to a quiet table and lose ourselves in riveting discussion and passionate debate. Розказується історія. The crossroads, a place between places. Добре. Рандомна команда. Все понятно. Тут ніч інтересно. І ясно, що рандомна команда, в мене лише 4 герої. Раз відкритий суд. Деволі. Forward now, into the crumbling chaos of the world. Суд у мене тут і. Трінкети. Айно. Так. Значить, remove one negative token. Це ліпше кому дати? Ліпше дати... у них зась імена попропадали. Це Калапошка і... Це якісь нові, получаться, це що? Дімас Метьо. І це був якийсь доктор просто, айно? Туня бішничний. Є. Так, плюс резистивність водогня. Та й гроші. А резистивність водогня можна кому заверич. Сьому ще, наприклад, завержемо. Ну, та пішли ми. Як The їм winds толку whip йшов. more harshly on the far side of the brook. You see, even your valley is not immune to the spreading stain. Ясно. Тут будуть повторяти то ті самі битки, бо я не продумав.
себе старнути годен? Не годен. Чого? -1. Ну, він усліп. А чого він усліп, я так і не порозумів. Добре, тепер із цим не годинимося буль старнути себе. Чого? Комбо і сам себе погуляв. Класно. Не знаю, може так може. Зарезистив, ну то не бай. Халапошка з чеканом доробить до шори другу. We are the flame, burning Так, brightly for all the world to бобли. see. Щось ми дали. Прийшли ми сюди. Тепер, що мені чинити в бомзась не присрав? Як мені The дали place піти? is a little worse for wear, Континює. but familiar nonetheless. Так, Mastery Trainer. Ага, є в мене 5 One очок, learns значить, що я можу quickly when замастерити? survival demands it. Видав, треба зачинати із бустера, бо він стреси знімає. І все, я його більш не можу виліпшити. Він вже виліпшений і майдали не піде, ясно. Можеш сьому туди все виліпшити. Калапушці отрову. Докторове лічення. Ти що ще можеш такого придумати? Комусь якусь стандартну атаку, а ведь так не буде. Добрі. Mastery Trainer, понятно. Mastered Skills. Each hero has one upgrade level. To update hold. Понятно. Добре. Натиснеш Rest, щоб іти далі, але все потратить. Все потрать. Встав всі трінкети, відремонтуй воза і т.д. Йдеме поникати. Далі Provisioner. Spend what you can, or wealth no longer has meaning. У мене там були Indeed гроші. it ever did. Stitching Skill. Круто. Stitching Kit. Трінкети, якісь бобли. А у мене кількосих. Ага, 52 та й 20. За 20 що можеш купити? Healing, Damage, Resistance. Просто Damage, но мінус скорість. Сись нормальний. Сись нормальний, ще в ній є гроші. Ceremonial Drum. А що з цим чинити, куди його треба дівати, не знав. Whiskey Flask. Що він дає? Щось дає. Resistance. Until next in. Круто. Що ще можеш? О! Це від огня помагати. Треба все покільтувати, кажеш. Слухай, у вас було Різдво в Майнкрафті цього року? У Майнкрафтові раз ніч не було. Я не знав, там фангеймер предлагав піти поколядувати, но щось видиш, що щось я нікого не забрав. Ой, таку гранату візьму. Все, я покільтував усе. Що далі? Each improvement, a new variable in the equation of your fate.
Ага, я ніч не можу на це покласти, бо я ніч не купив на воза. І поремонтувати не можу. А щось мені треба ремонтувати, я не вижу, бо він був пошкоджений. Everywhere in ruin. Ну куди йдемо? Everywhere. У попалене In місто, need. це у поросле зелене місто. Йдімо у поросле. Та щось видав придумаємо. Ага, закид не треба ремонтувати, добре. Нич, Мішу, скоро щось придумаємо. Підемо колядувати, не переживай. А ти ся що так інтересуєш? Так каже, бо у тебе там є хижа у нас. До тебе не прийдемо колядувати. Так, outside of the valley the road becomes more complex. Добрі. War. Rewards Но, only. ти вже можеш Resignation. вибирати собі варіанти, яким боком може буде йти. Значить, тут не знаємо що, тут буде битка, тут не знаємо що, а це що? Rove P. Ага, мінус одного колеса там загублю. Ні, сюди не йду. Буду йти, значить, усього бока. А, тут одного колеса загублю. А тут не можеш так іти, бо колесо не загубити. Або тут буде якийсь Oblivion Tier. Creature Parts. А, та тепер чатом закривав карту, супер. Це один сервер, на який би хоч погуляти зайшов. Та прикапчайся пак, як будеш мати дяку. Ну, тут раз мені не дуже є смисл никатися цю карту, бо я не розумів, куди я йду, та пойме просто пойме. Значить, мені треба clear out the layer. Ну, звучить раціонально видав. Пішли сме. Root choices. Myriad options require careful deliberation. Йдемо прямо на битку. Chaos must be met with unwavering resolve. А, я їм не поклав уже би тут і всі трінкети та й приколи. Ай. Так, я буду дефендити віддав калапушку. А може треба було сього, ну не бай. But deadly all the Так, same. калапушка з цього так і може добити. І в них вже мінус іде. Blinding gas. Ха! Не трафить. Учи, експериментуй. Далі карта буде майхозена. Айно. І це не в тому діло, що я не знав, як з таку карту наробляти. У мене подобна карта у тому у Slay the Spire. Теж в тебе є альтернативні путі. Або тут я ще не розумів, куди мені вигодно йти. Айно, значить. Measure out your violence Ай-яй-яй, тут це and apply кусар. it judiciously. Кусися, кусаут. Йой-йой. Йой-йой. Ха! Додж. Пана, ти руського. Недобрі, недобрі. А я... Так, сьому треба, значить, або ножом бити, або він так теж перву другу позицію. Лічити до калатушку. Піціцько. Умре. Добре.
Стався Йдеме. Реста і стріляка. Стріляку тяжко бити. Можеш спробувати того просто застрілювати. Цього пробити. Калапушка гаряча. Мішу. А чого їм мораль не виліпшилася? Я не розумію. Я видав ненароком клинснув stay the ground, айно. Я не бустер нажав. Сятив бися. А ні, бустер нажав. Не розумів. Ну, постався один стріляка, а я з ним ніч не можу вчинити. Баф туди. Ю-ю-ю, як не б'ють. Страшно. Weaken them, that another may finish the work. Ні, що ми робити? На, мінус 4 щит. Таку половину здоров'я просиділи. Дуже побили моїх. In crisis, no gain is insignificant. Щось... бобли, ясно. Так, треба їм по жибах розкласти тут штука. Equip Trinket. Це плюс 15% дамага. Це кому? Це аватькала пошці, аватьмитьові. Видав митьові даме. Ні. Митьові, бо у калапошки є сися штука. А по жибах. Так, і це здоров'я. Це стрес. Доктор Йдеме. У нього вже зайнято. Уміття пусті руки. І туди, значить, барістанові сисю гранату. Добре. Можеш йти далі туди. Це що? The Forgotten Outpost. Що туй? Туй битка гонна бити. Resistance encounter are battles with tense enemies. Winning resistant encounters is the primary way in which you can gain mastery and earn treasures. Поняв. Значить, що предлагають сесі? Битка. Утікти. Та й битка. Та йдімся бити, попробуємо. А що? Це якісь сильні, айно. І вони ще й перві ходять. What can we learn upon closer inspection? Це сильний. Analysis is the natural prelude to action. 22. 15, 17. Добре, кого мені первим фокусувати? Було б логічно видав авать цього бішопа, авать лучника, арбалест. Буду бачити до цього. Давайте, бо він кіть магію всякого буде бити, мені то ніч не любить. Буду пробувати його туди фокусувати. Бустер замінсує мені стрес чи ні? Що?
Він стрес не замінусував. Я не розумів, що поламався скіл, це що? Self стрес плюс 5, target стрес 5 плюс, мінус 2. А, він зніме стрес лише кіть стреса більше як 5 у персонажа. Господичку. Та то лупина туди. Ну йо, не лупина, а й інша механіка, айно. Тому так. Ого, сись дораз умре. Так і є. Добре. Компець, і не можеш того пропустити нормально. Measure out your violence and apply it judiciously. Капець. Ну, і все, слухайте, небезпечно. Мусить її боронити. Йой-йой. То ти ще живий. Паскудинно. Це я раз лише ногу бив. А й бо в мене кала просто. Мінус 10. Ух. Туй страхи. Зараз треба буде його лічити. Лічи. Fellowship forged through toil. Defender. Йой. Та що, щось майсильне буде? Яй-яй-яй. Зараз і сісь буде вмирати. Сім, 8. Капець. І не ясно, кого лічити. Зараз всі помирають. Another impediment. Все було Cleared тяжко. with impunity. Так. Passing to heal. If the hero is on the death's door, they will regain some health if you choose to pass their turn. Ага, і сам не знав. Такого не було. Other locations. There are many other locations to visit along your expedition. Добре. Death's door. Це ми вже виділи. Або той лупина, ніякого великого такого модного лута мені не дали, мені обіцяли. Брехачі. Travel healing. As the staircoach drives, heroes will slowly heal HP. This healing rate can be improved with some... Ага, круто. Значить, хочу я ще по пути налічити моїх персонажів, або деколи ацек на нього не нападати. Ясно. Йдеме далі, що там? Look upon their noble struggle and be humbled by it. Ага,
Тобто ще й можеш посважати. Може, вони нього не поремонтувати. А вать... Ясно. Калапошка каже, they feast on mutton while we eat slime. Can't beat a sure word. I know a thing or two about fortifications. Ясно. Значить, плюс 30 огня. У мене кілька огня. У мене огня 82, мені огня не треба. Тут лише мінус 5 та й голесо, та й ще щось дістану. Та туди всього беру. Айбо посважаються з калапошку, ну. Work table loom. Before each location chance to produce woven items. Ха, прикол. Я кросна знайшов по пути. Я знайшов кросна. Класно. Так, стій. А що з цим чинити? Можеш це вихоснувати на сих якось? Так. Небезпечний Сі, інфов'ю, ясно. Rough roads, добре. Hero goal complete. А не було у нього того? Whiskey flask. А, і це може, значить, хоснувати лише у тому, у аванпостові. Добрі. Slow, vacant, and Ще один resigned. цейсь. А ну, це поберу, The я їх lost забити. battalion shambles on. Б'ємося, це втікаємо. Б'ємося. Що чинить? Ну, тепер вже знаємо, кого треба бити. Усіх. Taking shot. Раз, цього лучника треба завалити. Любов ціною. Excellent work. Critical. Resist. Ай-яй-яй-яй. Ну да. Hold Ого. fast. For Ого. who knows what lurks in the beyond. Зараз умру. Цього мусить добити. A little Цього help мусить полічити. impeccably timed. Ай-яй-яй-яй-яй. Це дуже недобрий, це дуже недобрий. Всіх мусить якось бити. Ну, це фінал. Це фінал. Solidarity may yet Ай-яй-яй-яй-яй. arrest this collapse. Слухайте, стресова битка. Сись такий при смерті цілий путь. Сись воскресив єдного свого, що міся домак не любить. Мусиш сокотити цімбора. А ти попробуй. А вони дотикали трошки взад, ясно. Ну тот хоч умер. Бо треба ще цього тепер забити якось. Якось.
А ну, кого лічити? Ці калапушку, ці сього. Обидвоє при смерти. Такий дорос розкритий пана Муруського. Я того вже двічі забивав. Значить, цілий час ото треба було бити насправді того ззаду. Сисі ще й не вмер. І це тяжко. Це тяжко. Тут зараз усіх буде воскрешати, ай, ну треба мені його якось. Треба того у кінці якось бити. Воно їх не перемішало, чого? Bravo! Браво, 4. На 4 йому ударив. Браво. Вся ця бавка з мене сміхує. І це швидко було недобрі. І це мені із самого початку треба було... Cooperation is the key. Минулий раз розбив їм того мага і все було добрі, а тепер не кина. А як мені тепер зміститися на другу позицію? Excellent work. The slow suffering begins. Ой, slow suffering begins. І це Fight through the зайсубав. fatigue. Добре, тот умер. Цись умер. Сталося двоє. І це сяк мож було із самого початку, коби не робив дурниці. Я мусив зачати вбивати того лучника, споза того ж я не бив їх у правильному порядку. А тепер никайте, всі при смерті. Мари вам зелені. Двоє при смерті. І сись вже не може лічити, він лише тричі за битку може основати скіл. Що це за робота? Це лупина. О, тепер його кіт не вбиваш та смерть. А, добре. А де? We are the flame, burning brightly for all the world to see. Affinity System. Що? А, ясно ж. Не дружать один з другом. Тепер к... Вони всі unfriendly, калапошка з цими двома. Митьо unfriendly з Барістаном. Коротше, не цімбруються в одну компанії свої. І ой. Wheels askew, coach limping. Be prudent. When the cult came, no orders were shouted. No swords were drawn. There was only stupefying horror. Creature Den. And the catatonic lethargy that followed Битися. it. Утікти. Битися. Битися, утікти, це битися. Вони вже маленько по-то, я би казав битися. Маленько ся по пути полічили. Ну, всі хоч єнакі тепер. А ну, можу тебе забустерити. Я із якимися дуже не любив бити у перві. Там були теж такі черлаки. Вони теж були паскуни.
Let us hope Цих to буде, finish видав, не this так тяжко quickly. забити. Так, зарезістила, молодець. Сись не зарезістив, шкода. І сись не зарезістив. Із цього мусить буде тепер знімати. Так, 3, 6, 6, 9. Тут без варіантів. Так. 2, 2, 1, 2. A small foundation of Всяк trust. файно. Цих буде не дали пробити, якби у них туди висока резистивність. Підліччя ми дали своїх, This кілько wound, можемо. at least, has been tended to. Мало стреса ще зоб'ємо. Що? Urgent repairs. When the stage... No, скочив проблеми. Is ambushed due to depleted... The party must fight off a group of opportunity enemies while at disadvantage. Each combat round... Ясно. Creatures dance. Ясно. Вже з ними Йдеме. Так, все, забити. Так, ой. Встанеться Йдеме. Зарезістив, супер. Добре, треба туди лише єдного. О, файний кріт. Добре. З цього An unavoidable не end. тяжко зараз. Добре. Коби ми ще випало походити сим, коби ми ще випало походити доктором раз, бо калапушку полічив. Супер. Це була добра битка. Це була добра битка, рунявшись з передушки. А чо? Я думав, це все. Я думав, це все. Чого? Я не хотів всяк. А чого ще раз? Тут треба було ще раз? А, вижу, там горі вказує. Я вже хотів іти геть. Добре. Туди... Всього стреса 6, всього ще стрес залічимо. Ну, пішли сме. Того на себе вже не буде. Ні, не буде на себе залічки, ясно. Collaboration confers advantage. Яй-яй-яй-яй. Ну добре, будемо старатися. Bafflement and vexation. Куди виліз? Добре, так. Кого тровимо, значить? Великого павука. Це великого червака. О, понятно, все видко було в кінця від того відсуне. Але цього вже не відсуне. Здоров, Майку, здоров, Майку. І галичанин прийшов, здоров. Так, двоє нових людей на секунді ся появило. Низько бавимо темну півницю 2. І що вам можу поїсти, никавчи на те, що я в перву півницю набавив, там, не знаю, до 100 годин, кіт не більше, та і це домак друга бавка. Такий, туй, воно визират ідентично, або дуже много механік туй поміняний домак. Ось це домак друга бавка. Так вам кажу. Юй-юй-юй. Це дуже недобрі.
Не є в нього вже лічити. Ой, надіюся, вони... Щось це було. Next skill. Ага, ясно. Слідуючий скіл критане. Мені то дуже не треба. Ай-яй-яй-яй-яй. І не можу попробувати резистити. Сативбися. Messy. А у вас що інтересного розказуйте? Так. А мене би коза дефендив. Факторіо рішили, що колись забавиш. Ні, я не передумав. Я Факторіо буду бавити після цього. Вчора я сидів і думав, це мені бавити Факторіо, це мені бавити Darkest Dungeon. І я так подумав, поміркував, ліпше я забавлю Darkest Dungeon тепер, а далі Факторіо. Бо я так чув, як і засяду за Факторіо, то навіки, то що воно мене імить так міцно, то я ліпше раз забавлюся все. Так, добре, у нього на Blight дуже великий резист, та мені не дуже є смисл його пробувати там бити. Значить, бустер. Можу його попробувати оглушити. Оглушив його. Добре. Супер. Плюс 1 deliver to the into gain. Ага. Добре, це мені mastery point тут дасть. Так і буде. Айно. Та я зайшов був до якогось чоловіка на Twitch поникати, що Факторіо себе дає, та дуже інтересно. Полюбило мися. І я нараз вижу, що я з тим засяду дуже надовго. Так я засів був із Rimworld'ом, наприклад. Не воюємо. Що у вас там, Майку, інтересного? У мене дуже тяжкі споминки за сесе. Був дуже тяжкий бос всякий, канон. Майку, у тебе на ютубові така класна аватарка, ти знаєш? Ти знаєш. Тобі там Кюко. 19? Йой. На мене навели такий скіл. Як ото буде? Види, я недалеко був від того, недалеко. Так, треба когось полічити. Ай, бо це не змітується. Цей токен не змітується. Попробуємо так. Сись не умре. Є. Супер. Тоді треба з цього попробувати. Теж його попробуємо оглушити. Так, полічити. Ліпше полічити. 11, 13. Всього туди. Як у вас, Майку, як у вас з колядками було? Приходив до вас хтось колядувати? Це ви колядували? Мені дуже інтересно, як ото на фронті діється. Так, музику кажеш. Цілу бавку ще май тихо зробимо. Добре, калапошка кого бись могла ударити, значить. Можеш попробувати
Let us take a closer look at the thing, as repulsive as it is. Дуже много здоров'я в тої байди. This is no time to falter. Бубум! Бубум? Що? Ви це виділи? Просто бубум, на, знесло моїх, усіх так. Себе лічи, будь добрий, ти мені ще треба. Все, він ся заряжать. А що мені зробити, бо воно ся не заряджало? Another impediment, cleared with impunity. Кампець. Не колядували, але ми файно банду получили. Їжі нам наслали дуже багато, певно, що ще на місяць вистачить. Ну... По-домашньому, так, ні? Класно. Та добре ж, добре сте посиділи. Радий чути. Cooperation is the key. Сись канон так і нереально забити з такими темпами. Як його туди? Усі присмерти. Meltdown. Ну, фосо. Супер. І у доктора Meltdown. А, у нього позитивний Meltdown стався. Він все полічив, супер. I'm not done yet. Добрі. Туди що чинимо? Можеш цього попробувати задемонстрити? Або сися паскуда, то. Можеш їх хоч заблайндити? Можеш. О, супер. Taking shot. Добре, тепер калапошка ліпше найвиплює свій абсент. Варенички з картопелькою, варенички з капустою. Ну ники, бо поправишся там, серйозно, це не фігля. Ники, критикал он на 5. Сесь уже так ніч не може вчинити. Пропусти ход туди. Найби тут промах. Є! Промахнувся, добре, тепер taking shot. А тут тепер... так, калапушка. З критом. Ти зась ніч не чиниш. Міняйся з калапушкою містами. Можете оглушити? Стан резист 50%. Но не 100. Зарезистив. Ти вже скоро поправився. Скоро зжену. Треба буде тікати, видерти. Йой. Тяжка фігля, чоловіче. Ну, якое комбо? Мені сякое комбо не треба. Go down. Сісь дуже броньований, не знав як його бити. Єден здоров'я в нього все постало, но... Це всі присмерти, це дуже страшно було, дуже страшно було. The past is gone. Плюс єден mastery. Let it die. Капець, я лиш зачав пролог бавити. Не можеш мені ще так страдати. Так, стій. Умиття вже більшничне, можемо все покласти. Є в нього ще якісь тут трінкети? Ні, ніч. Добре.
що це за локація? Shrine of Reflection. Low Flame. Ага, поняв, у мене помало того. Так, Shrines. Shrines of Reflection are where heroes can revisit their memories by confronting their past. They unlock new skills. At each shrine, choose a single hero to... Ага, поняв. Значить, можеш... Highwayman. Chapter 1. Freedom. Що за прикол? A prisoner. Needing chance to escape incarceration. Це що таке? Це що? Це в мене такий флешбек такий просто в процесі. Що це? Knee strike, launching cut, stone missile. Хо-хо. Get out of my way! Тільки на. Це, ну, і Осперід історія, я так розумію, айно. Ну, і так він зараз може комбувати. Супер. Вже єден це встав. Ти єден із трубов. Sound of alarm. Інтересно. Йду відпочивати. Гарного стріму. Добре, дякую, Майкош, залетів. Надівся, ось вам там не залетить. Давай, сокотися. Пиши пак. Так, ми саму -5. І дали паку. А як того досягнути? Досягнув. Добре. А він тепер затрубить. А та й не бай. Тут нереально було приграти сесію. And stay down. He would be a fugitive. Ага. A hunted man. Point blank shot. A free one, nonetheless. Він вивчив новий скіл. Ясно. Всяко то буде фунгувати. Добре. Evil is overtaking the world as shown by the law thing matter. Ага, поняв. Так, туди мені треба що? Йдеме, відкриваємо миття. І ми хочемо активувати цей скіл. Як? То значить треба take aim, зняти, а цей вибрати. Айно. Нормально. Куди йдемо далі? Unknown await layer. Що за layer? Що воно дає? А де я? Вообще? Туй? Ні, Shrine of Reflection, я туй був. Цитуємо. Туєм. Boss fight rewards a trophy, reduces... Ага, добре, ми сюди. The tangled trails, whisper of torment. Не встиг їм тут взяти. Поламали ми кочею. They seek to strike while we are Все, vulnerable. я умер. Hold them off. Це конець. Це конець. Так. Ремонтувати кочею. A brilliant
conclusion. Страхи. Булстер. Не треба мені тут зась мелдауни тут і ваші. Йой-йой. Не круто. А от полічити, ліпше полічити. A little help impeccably timed. А, якраз її б'ють. Добре мучинило ж полічив мій. Або це дуже страшно. Цей мусить ремонтувати. Не один бити мусить ремонтувати. Страхи. Добре, а може заатакуємо? Застресувало їх. У неї мелдаун стався і всім мінус взайомину з ним. А цей мусить ремонтувати. Хмари, ті зелені. Ніким бити. Ще сей промахнув. Йой. Все, конець. Не помогло їм. And vexation. Не поміг їм шанс. Спрятатися від слідуючої атаки дома. Цей мусить ремонтувати, кампець. І це дуже страшна битка. Я й не знав, що тут якої буде. Зараз і всього мелдаун буде, септився. Все, смерть. Всі не переживуть низько. Ай. Я тут єдного ще не добив, там ще другий такий цілий. Тяжко є. Ну, перша частина теж була тяжка, бо по-іншому всі механіки фунгували, та тут направду не знав, що казати. Ай, ну поламаний вісу то біда. Тако знав, що як це стане. Я се викупив. Все, у мене мінус один персонаж. Я се без доктора обстав. Ся ще й не попадать. Це дуже не круто. Ну, єден. Вони одного мову били, я єдин їхнього. Hero death. Death heroes remain dead for this entire expedition, but will be available for use again at your next expedition. Добре. Battle advantages. In some battles, the entire enemy party will benefit from a battle advantage. When present, you'll see more advantages icon. Ну, я розумію, це ремонтовання. Це тепер їхній advantage. Ага, я цього й не можу. A miscalculation, perhaps. Страхи. Резіст. Пана, ти руського. Вмиття мелдаун. Це конець. І всі вмирають. Я не вірю в те, що не дійду до кінця. А чомусь я так гріб не полюбив. Є смисл бустеруватися, видав не дуже, треба побити. Flame extinguished. А, у мене огня нула. Ясно.
Чи й не попадать, я в шоку. The slow suffering begins. Сись умре. Секундикста. Ну. Not all who seek redemption will Сись find мусить it. ремонтувати. Та тут вже... Ніщося бити. Всі двоє не дотягнуть до кінця. Здорово, Матю. Здорово. Так ми ся видить, що тут просто вже не є смисла далися бити, які в мене вже двох забили. Чого я фурт іду з такими стресовими бавками, Дуан? Чого набити аж діб його? Та маємося добрі, The blood of the valorous and cowardly Виживем. alike soaks this tainted soil. курів і маддика, та вже маленько з того виліз, та можу бавити, можу стрімити. Тепер, видиш, забили в одні двох персонажів. The Flame Exhausted. І що? І що тепер? Ясно, це смерть. Давай до кінця. Та я до кінця не дійду. Я до кінця просто не дійду. Мене всі заб'ють. Та де? 34 здоров'я, то... Фу, все. Фу. Ні, не дійду. Все нараз ясно. Уся ніщо надіяти. Я із цих трьох, може, я ногу встигну забити з перед ним. А може і не встигну. Ні, все кончено. She fades into the shadows for the last Розгет, так time. прийду. Добре, Матю, добре. Так, добрі, туди... А, сіся ще й лічити знав. У галиба. Darkness encroaches, inexorable. Недалеко дійшов. Anxiety foments insidious fears. Все, ще й мелдаун, теж. Хоч мелдаун, хоч не мелдаун, хоч... Another wound, Теж єдно. another Добре, loss. сів мелди. Атакуй четвери. Learn from each attempt. Deepen your Я що, годен understanding, забрати свічки? and victory will come. Ага. Нова кучія. Пішли спи. Та всяко то фунгує. Up ahead, a light in the limitless expanse. Добре, алтар. Беремо цю саму команду. Це пробуємо щось друге. Що тут є? Timeless The more Void. they have to hold on to, the harder they will fight. Wisdom will help you choose a path. Тут я можу Resourcefulness will виліпшувати ensure you щось. survive it. Journey. Так, це хочу я собі удомкнути якихось героїв, може. А то треба, аби удомкнути героя, треба всі свічки йому забити. Ага, поняв. А я хочу Джестера. Jester, Я хочу Джестера, і тут можеш щось накупувати собі. a
welcome advancement in the science of survival. Look to those who have known fear and failure in ample portion. To recall a thing is to make it real once more. Поняв. Все, я просто пооткривав тепер такі предмети, що несуть, але не факт, що вони мені тепер випадуть. Ембарк. Тепер для мене щось має інтересне. In search of what hope yet remains. Ну, відкрив їм Джестера, попробував взяти за місто Калапошки, поникав, що з того буде. Так, набираємо You героїв. must face your failures or be consumed by them. Набираємо героїв в експедицію. Commonalities between the mythos of ancient cultures was not a new area of study for either of us. But it was there that we first noticed the pattern. The crossroads. Who will step forward into the light? The Crossroads. Добре, берім Джестера. A Берім murderous melody lingers цих двох. long Та й after берім the final chord has been struck. всяк. Ну, що, задарім відкривав Джестера, бо його не взяти. Доволі. То засідемо там, десь ми були, гайно. Forward now, into the crumbling chaos of the world. You can feel it, a change in the air. You see, even your valley is not immune to the spreading stain. Ну, а у Джестера що? There is beauty Так і ми не in our помнимо. imperfections. Іван Ерделій, здоровля. Ага, і це понятно. Це він кладе таку мітку. Battle Ballad, ясно. І мінус стрес, супер, Inspiring Tune. Slice Off. Ага, і це він відходить назад, а на ціль, значить, сліпоту намітує. Круто. Це чи лампочка згоріла, там і темно все стало. Ні, у цих убавці фурт так темно. Так, що то дочинимо? Пробуємо то? Ні, то з цим треба було. А я йому не вибрав тот. Це вже не можу в процесі битки поміняти, то треба було скорше думати. Ну йо. Зачнемо сектори. Сись молодий чоловік туди буде травити великана. The enemy weakens and wanes. А сись буде що? Battle Ballad. Май детально. All heroes are human. Як за ісе май детально почитати? Слідуюча атака на 50% більше шкода наносить. Супер. Всяк мож бавити. Early results are encouraging. Іване, я вас тут ще не відів. Повіжте за це щось. Як вас сюди завело у таке чудне місто в інтернетові? Куй на
тому є ціль та годиного оглушити. Супер. А хто ще може намітувати цілі в моїх персонажів? Все не знав. Угу. Сись може. Сись може намітувати ціль. Він буде тут у бабу захищати, то нормально. Добре, і тепер що? На своїх баб треба було давно забрати. Collaboration confers advantage. Все не можу. Кулдаун є... А, бо ще... Поняв, значить лише із слідуючого хода буду годин вихоснувати. Сліпота, та що там ще його добивати? А, ще його і не добив. Я позират старий, але не часто все вказував. Ага, ясно, добре, добре. Та йоу, та... Дякую, аж зайшов із. Будь із нами, не часто. Хоч, направду, я не так часто стрімлю, гибися хотіло. Добрі, значить, сись часто гулять уперед-назад. А назад він отскакував тим сліпотов. Ясно, добре. Sweet reprieve. Until the next test is put before you. Ну що, пішли сьме. Пішли сьме. Далі поникаємо, що нам принесе доля. We would come here in summers of years gone to write, think, and rest. Добре, значить, все уже знаємо. The radiant flame awaits you at the Valley Inn. Radiant flame. Spend what you can, Раз мастері. or wealth no longer has meaning. If indeed it ever did. Сьому, щось ми хотіли. Ні-ні-ні. Докторові лічення. Сьому стресозний Попробуємо і це туди. Ти може ще щось, щоб ще такого. Добрі. Provisioner. Thunder Grenade. Anti-Venom. Голова вовка. Плюс 3 скорости, мінус 15 HP. Нет. Плюс 20 резистенс до трові. Плюс 15% від дюстан. Ось і все добре буде. Trinkets and baubles, paid for in blood. Всього візьмемо. Кілько в них є. Кілько в них є, то все візьмемо. Що, не можеш? Не можеш, так, добре. Це що? The Radiant Flame. Це... Я це можу просто взяти, воно безплатне, це що? Плюс 20% max HP, Positive Relationship Chance. Круто, круто. А, і це на СС треба, на кочію. Each improvement, a new variable in the equation of your fate. Угу. А бо це дуже круто. Все мені видав дали за того, що мене у спередущій експедиції забили, та бабка мене шкодує, та дала мені, коротше. Айно, easy mod, ясно. Видиш, я за секунду перед тим, як їх написав, то я ся догадав. Вони порозуміли, що я лалка, мені треба допомагати. Кочія. Мінус, плюс 25% максимального здоров'я, шанс позитивних зносин між персонажами,
Та й мінус 25% flame drain. Experience, however Так, у painful, мене ще is много the грошей. greatest Значить, teacher of all. що можеш купити? Ці гранати ще можеш купити. Сесе. Сесе треба буде на слідучому тому. Так, і одно віскі тут. A bit of comfort on the road to damnation. І ти можеш A first of many колесо forks in якось the виграти road. на сесе. Choose your Ідім path. засюди. And ride out unbowed. Пішли сме. Ну, раз не знав, як ліпше перекомбінувати контент на екранове, чат так собі встане видав там збоку. War rewards only resignation. Йдеме никати карту. Йдеме никати карту. Значить, мені ліпше авать в крайній правий, авать у крайній лівий. Assistance encounter. Може теоретично піти крайнім лівим і там нормально може піти. Позирати не дуже тяжко. Ай-яй-яй. Постріляли в ня. Мені ся не полюбило. Тут буде битка, ну. Ні. Тут буде битка. Forgotten outpost. Сись хоче втікати. Сися хоче бити, сися хоче бити, сись ніч не хоче. Ідімся бити. Ідімся бити. Ну, нараз видко, що це вже має легкий режим вони мені включили, бо поміж цими більш не є того мага, котрий воскрешав. А, я за сьому не переключив скіли. Ну добре, не бай. Попробуємо того забивати. Добрі, значить, що я можу зробити? Я можу всіх раз спробувати потровити. Malaise, measured and steady. Будемо комбо чинити. Булстер поскоро видав. А ведь мож. Просто уж убоня не били. Булстер мож просто бом на себе. А чо броню на себе не заведе? Він мав на себе ще броню наведечи. І то я затупив. Угу. Комбо, оглушились ми. Добре. Сись не може. Cooperation is the key. Це у нього сліпота була і він мене на 14 ударив. А, де обіда? Ха-ха, сіня дуже розмітує. Забити. Messy, but Здоров'я. Це effective. що за мод до Майнкрафтовий? Здоров'я, Тонію. Низько бави мене Майнкрафт, і видиш. Та й правду ти повім, аж видав ближайший час Майнкрафт. Не дуже буду бавити сесе. Це Темна Пивниця 2. Да, з гід назад бавились ми першу Темну Пивницю. Мені було дуже інтересно.
дуже атмосферно вчинена бавка, дуже вона мені любить. І будемо і бавити, бо я сякої люблю. І це сложні шахмати, можеш так оповісти. A lesson taught is a lesson learned. Relief comes rarely in these times. Savor it. Туйсь, добре. Добре, Матю. Здорово, як ти ся маєш? Давно тя не було чути. І мене давно не було чути. Туйка, Іпен. Направду, у мене крута команда, бо у мене з цих 4 персонажів фактично троє вони мінятися позиціями, коли треба. Ну, не коли треба, а сут у них скіли, які їм дають мінятися позиціями. Наприклад, я тепер можу передаву скочити отсяк на першу позицію. Ай, ну у вас все та були. Пак і у нас їх офіціально були. Много хто колядував 24-го, 25-го. Голесо з вами може стратити. На кучі. Тут треба тепер міркувати, що чинити з цими персонажами. Угу. Голесо, авать броню. Голесо, бо поламались ми вже. Встиг їм попити. Щось добре мало бити. Квиня будуть чекати вже гості. О, там у кінці щось небезпечне. Мені тут у жону треба забити. Зачнемо сяк тоді. Гар-гар-гар. Кампець. Страхи. Місяць такое не любить. Баба з дідом несуть коло нас. А вони десь далеко витяжив? A brilliant conclusion. Так, Сіздора сьме. Ага, пес гібесокотач, значить пес закрива все. Всього забити і полічитися можна. Супер. А ти можеш... Юй-юй-юй. Ні, це була дурниця. Юй-юй. Лічи, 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 лічи.
добре, когось ми забили. Без пса їм буде тяжко. На тих сліпоту можна виречи. То ти через сліпоту трафлять. Паскудяк іде. Ай-яй-яй. Ну, з бустера тепер немного. Пісна. Закриємо туди сюди. На! Не трафив він. Так, у тебе 18 із 42, у тебе 17 із 36. Може, когось із вас двох полічити. Ай-яй-яй. Так. Вони тепер у США коло родини. Ага, моя мама. Там мають 3 сестри. Ясно, ясно. Ну, порозумів. Та в швидкість вже американтоші. Так, огінь з дня має зайти туди нараз, а ну, має з дня зайти в неї. Messy, but effective. І ця битка була досить легка. Що там в мене куча є? Куча у мене з цим огнем, а більш нічого в неї такого не є. Ніч не можу на кучу заверечі. А, сутуня сесі, трінкет. Я дурний, треба було давно. Угу. Так. Нормально. Нормально, пішли сьме. Кудись ми артефакти розмітали, та й дупи. Так, помагайчики. Тут всі на одну думку, авать голесо, авать ідіння. Я би казав голесо. Значить, то грабити їх. Добре. А от тепер у мене ціла куча. А, у мене і так було голос. Треба було броню брати. Мигалю. Unknown. Я казав, що крайній лівий буде. А Барістанові це не полюбило, Барістан хотів туди йти, де битка. Ха! Герой один. О! Тепер уже лампочка перегоріла. These seasoned soldiers were deployed to a winding front, meant to prevent the cult's descent from the mountain. А, всього може щось купити. Кабоня щось добре було. Якісь артефакти, от що. Ну, я порозумів тебе, Матю, порозумів. Я фіглю, тися на то так не твори. Так, можеш всього купити ще. А я його це хуснув хоч. Не хуснув. Сьому 4. Сьому 4. Барістанові можеш гранату заверечити того разу. А сьому антивеном. Та й буде добре. А що можеш ще всього купити? Ніч такого у нього не є. На що б у мене були гроші?
А як із нього вийти? І це не просто, що придали до бавки, це і ця бавка такий домак іншако... Procrastination of the inevitable is Домак futility. іншако фунгує. Itself. За перше, туйка ти вже не йдеш таким... Уже не йдеш тим запутаним лабіринтом. Ти йдеш на кочі таку карту. Де у тебе є пару паралельних варіантів, ну ти не можеш вертатися назад. І сама механіка битки дуже читаво перечинена. Сама механіка битки, ну, доста інша. Воно визира так само, айно, в тебе є пару персонажів, і вони за шором, один за другим ходять. Або їхні інтеракції читавося поміняли. У кожного героя тут і навикися читаво поміняли. Ну, много іншого. Я тепер ники бавлю вже дораз 2 години. І, ну, мені раз тяжко. Мені раз тяжко, я щися учу. Ож, тот факт, що я бавив перву темну півницю, воно великий плюс, но то не значить, що я тут на автоматі легенько все проходжу. Ну дуже красно промальована. Дуже красно промальована. Так мися любить, що. Добре, значить, мож на нас баф Collaboration з confers резистом. advantage. Мінус 3 стреса, супер. Так, бустер туди не є смисла, айно, значить туди... А ведь може нараз защищати. Воно мені ще й другий дасть. Угу. Добре. Так, треба буде нараз знімати чомусь. Дуже паранно промальована бавка. Я не можуся просто наговорити, наскільки вона красна. Добре. Значить, з цього є смисл. Ні, ліпшого не буду розлічити. Попробую так. 7. Добре, і значить вже спаде з нього все. Угу. Ай. Доста сильно, доста сильно. An opportunity Ах, хмари зелені. squandered. На всіх 3 завжди. Так, з кого туди є смисл зняти з цього? Welcome relief from caustic agony. Mistimed. Не трафив. Misdirected. Добре, не бай. Haste хмари and зелені. carelessness. Hallmarks of the unprepared. Всі субо, що здачу дає та вбивати. Так, ніч інтересного. І сись промахується, треба було захищати когось із своїх туди. 4, 3. A miscalculation, perhaps. Дуже не сильно отрову удавляти. Не буду цього року йти, бо не є дома нікого. Не є дома нікого, та і я не буду йти. Не дуже є смисл.
Messy. Всьому добре, сись має то комбо та лічиться плюс 5 нараз. А йому менше всього треба, у нього 50 здоров'я, всіх там по 20. То так і фігля якась. Хоч я полічу маленько. Ну, ще один раунд. Ха! Ще 4 пауки. Ну добре, добре. Аж кажете, аж треба, то добре. Тяжко буде з цими. Всі пауки доста паскуни. Які були паскуни в першій балці, такі паскуни тут, або по-іншому буде. Дуже много отрова на німечу. Hold fast, for who knows what lurks in the beyond. Честер вже в небезпеці. Дуже в небезпеці, треба лічити нараз. Welcome relief from caustic agony. А з цим буде... А то ще пауки ходять, сятилибося. Так. Кілько можна не трафляти в нього. This road cannot be walked alone. Так. Ну, або і так можу пуститися вже в рази ліпше, як було минулий раз. Минулий раз від мене всіх 4 поубивали дуже шиковно. And apply it judiciously. Добре. Всяк можна бавити. Айбо всього страшно мало здоров'я буде. Так. Що я можу вчинити? Комусь полічити все? Ні, ліпше всього бити отрову. А він ця отрову не б'є. Паскудь. Що може вчинити? Закровити. Давайте ліпше всього сліпити. Сись туди може всяку чинити. Опа. Сися спрятав. Нормально. То що, будемо їх туди сяк розстрілювати? А от так, так. Резистивність собі будуємо. Бустер раз безхосенний. Може закрити когось, може закрити Джестера, наприклад. Треба було цього закривати. Не бачу. Добрі. A simple variable, easily resolved.
Так, лічити не можу. На 7 кулдауні. Можу попробувати відсліпити. Айно. Значить, 70 туди верне назад. І можу туди видержати... Ось цим добити вже. Нелегка була битка. Айбо плюс 1 mastery point знайшов. Так? Добре. Сись забитежив. Turn, start, forward 1 or back 1. Ага, поняв. Така чудна у нього болячка теперка. Або я хотів вообще миттєві виключити сесе. А от чому виключити? А й сему включити. Сяк. Других навиків ні в кого ще не є відкритих, лиш у миття. Візьмеся далі. Маленько мені не любить того, що тут вже не є таких фурташніх героїв. Аж не є фурташніх героїв, аж тут вже на кожну окрему експедицію якісь новіся набирають. Shrine of Reflection. Ану, кого можемо? Все, митясь ми вже одну чинили споминку. Чинім туди всьому Бористанові. Понекує, яка в нього була історія. Chapter 1. A premature promotion. The politics of a military career are perhaps as treacherous as war itself. Though untested in combat, his acumen for advancement was unmatched. Through a dubious campaign of influence and intimidation, he had at last claimed a coveted command, and was eager to bask in the glory of the victories that were sure to come. Добрі. Так, який навик? Ага, зняти... Ага, інтересний скіл. Айбо... Стоп, каче, пау, біч, мазафака, струке, пак. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дякуємо, що не бачі, за такий щедрий донат за 100 гривень. Добре, затямив. Всі гроші підуть на Хосен, не мені, а й на посправдішній Хосен. Та що, желаємо вам доброго вівторкового вечора. А ми далі бавимо темну півницю. Пакутай то, що не бачить, нам прийшов. Чекайте, хотів поникати. Значить, щось це за навик такий. Below. Значить, він... Замість чого я його можу взяти? Defender мені треба. Булстер не можу. Воно мені не треба. Все усі в композиції команди, воно доста лупина, воно мені це не любить. Ото, коли в мене був Man at Arms на 4-й позиції, то туди би можна було думати. А він у мене тепер основний кошкоду наносить даже. Wheels askew, coach Колесам limping. побив. Be prudent. Це що таке? До церкви зайшов каламар. Та чийся з ним мусить буде бити. Культисти, ясно. І всі сильні. Забахали всіх до фраса. Ай-яй-яй-яй-яй. Туй мусай, значить, Ктулху
такі, не ктулху, мікро-ктулху такі. Як то будемо чинити туди? Будемо боронити своїх. Будемо боронити своїх. Хмари музелини. Не можу по ньому трафити ніяк. Ну, це фінал. А чого не можеш? А, бо сися спрятав. Капець. Ха, не того полічив. Супер. Все добрі. Добре, і ногось ми мінуснули, і це вже великий успіх. Крит. Крит то не дуже добрий, а ми як можемо туди зробити? Можемо його отравити. Може було і посліднього отравити. Страхи. Треба тут оборонити когось, наприклад, цього. Треба бити таку бамбулю взаді. Вона мені буде чинити проблеми тепер. Є смисл декого полічити, це не дуже. Всього не можна. Empowered, emboldened. Цей вже дуже слабий. Айбо і б'ють всього та полічиться на 5 здоров'я. Another impediment. Cleared with 8! impunity. Ого, як. Я і не подумав, що он так побили. Стоп качает, пау, бит, мазафака, струке, пак. Чистовані цімбори, знакомі, жителі нашого краю. Там, видав, мало бути ще щось, що не прочиталося. А ну, чекай, я піду поникав дяку. Це цілий текст який був? Айно, це цілий текст який був. Чистовані цімбори, знакомі жителі нашого краю. Там, видав, мало бути ще якось поздоровлення з Ірха, айно. Лиш не прийшло. Красно дякую Біровою за 100 гривень. Всі гроші підуть на Хосен, ми їх дамо декому, кому немає треба. То вже 320 у нас. А ми доти йдемо далі. Не мало там бути ніч? А, Митя спалився, аж він задонат. Туди красно дякую. То нам все дуже пригодить усім. А ми тільки, видиш, бавимо дещо нового інтересу. Можеш стріляти того, а от ціль на нього наврічувати, як тут чинити. Яй-яй-яй. Що, не можеш? Всього можеш. Ти ж його не пряч. Не так страшно могло бути. Всього добити буде не тяжко. Надіюся.
Ну, битка з культістами раз проходить, ну, так, напряжненько. Бо могло бути і май тяжко. The fiend's strength dwindles. А ну, полічишся? Полічишся, супер. А, він ще й не вмер, ай, бо я сі так полічив. Дуже класно. Добре, Нико не вмер, Нико не при смерти, Нико не перегружений стресом. Дуже-дуже успішна битка. Можете туди полічити. This wound От at і так least має has вмирати. been tended to. А, тут має вмирати. Круто, круто, культистів забрали сме, файно. Greater threats await those who dare. Так, щось ми виграли. Dark Impulse. Unforgettable Trinket. Unlocks the potential of culted trinket. Плюс 5% резиста. Ага. Все класно. Так, ідемо розбирати наші артефакти. The loathing whispers. Плюс 50% резиста від отрову, то треба видав митьові. А сесе треба барістанові. Бо в нього і так уже одна болячка є, то би не імів ще одну. А по жебах у них... У нього у жебах ніч не є. Пішли сме. Не трафив він то. Добрі, так. Cultists emanate from the great evil at the mountain. They appear at Oblivion's ingress and Oblivion's rampart locations. The last location before an inn is always an Oblivion rampart. Ясно. Добре. There are yet places such as this, where a little light Seremenті still gained a gathers. quirk. Добре. The provisioner eagerly accepts the Bulbon's venom gland. Плюс 1 того. Добре, що у нас є? Take all. Mastery onward. Добре. Мінуснувся тим усім тот. Далі, треба щось Conventional fare. накупувати. But fairly priced. Все мені треба. А із цих можу купити ще один сись. Все класний трінкет, місія любить. Значить, резистивність до болячок, резистивність до мувмента. І це треба буде комусь із моїх на задній позиції. Що ще можу купити? Сись, стрес знімати. Все, вже не можу. Ну, добре. Далі, Mastery. One learns quickly when survival demands it. Ліченням уже виліпшу. І сем уже виліпшу, кампець. Все, що мені треба було, я вже виліпшив. Сись туди. І point blank shot. Ліченням взяв. Все туди. Все, мені такого не треба. Може хіба туди ще стан виліпшу йому, та й все. Паради. Паради дали що? The next stop is leagues away. Plan accordingly. Так, це голесо, що мені дає. Ага, плюс 4% positive relations chance. A smoother ride. Поремонтувати. For a time at А це least. поремонтувати вже не можу. Ага, інтересно. Бо грошей в мене є. Добре, не бай. Куди далі йдемо? Everywhere Далі йдемо in в попалені ruin. землі. Everywhere. In need. Odpoczytek і в попалені землі. Пішли сме.
forming relationships. Whenever resting and an inn, there is a chance that relationships will form between heroes. Добре. Hopeful. Aspiration unites the hopeful. I see двоє. Emeralds. А, сіся двоє, While ще the їх heart залюбили. still beats, desire will never die. Значить, їм треба якось комбінувати між собою буде навики. Сись булстером, а сись fade to back. Це тяжко буде. І ці два навики можна буде скомбінувати. Значить, треба буде цього вискочити на першу позицію. Сим то, а сим дали point black shot. Добре. Треба собі затямити, попробувати комбінити Джестера і Хайвеймена. Disprol. Behold, Так, the стійте. great cities of man, ruined and aflame. Айно, сись Джестерові буде добрі. Уже бах є. Уже бах не пусто. Айно, добре. Скіли, а ну, це добрі включені, добре. Добре, пішли спи. An elementary problem, is it not? А от не так. Знаєте, як ми з Миттю можемо вчинити? Виключити йому сесе, а сесе включити. Поникав, як то може буде робити. Никаємо на карту, значить, усього бока буде больниця, управо буде больниця, та й гордер. Не знаю, це мені дуже треба. Босс-файт буде наліво туди. Assistance encounter. Не знаю, попробуємо. А ко куди хоче. Тут із моєї команди Нико нікуди не хоче, лише Парацелус хоче у башту. Та пойме в The башту, root найму will всі любить. exact a toll on wheel and axle both. Hold fast. Ну, Фосу вже поломив колесо. The Watchtower. І що тут буде? У всьому Watchtoweрові. А, воно мені відкрило тут всі незнамі тут і... Тепер я вижу, що де буде, ясно. Тут стандартна композиція команди зараз. Мес, огняна дівка, сисі з топором. Добре. Туди якось ми се договарювали. Сись раз скаче на першу позицію. Далі, Джестер має на нього слабість навречі. Ого, все було сильно. Все було дуже сильно. Все не з бустера треба починати. Треба крити. Огінь, все, йой-йой. Треба всього лічити нараз. Добре, тепер сись буде мати point blank shot. І плюс 4 здоров'я дістав. Супер. Steady yourself. 13. Йой-йой-йой. Страшное. Так. Не знати, кого лічити. A little help impeccably timed.
Добре, псась ми забили. Ото значить не з першим, а з другим скілом у мене мало бути комбо, ні? Це я так і не поняв. А я не дуже мав чим, значить, бити послідню позицію. Collaboration confers advantage. Я маленьку дурницю вчинив. Я йому, значить, то стріляння забрав, а я без того четверту позицію ніяк не можу бити. Ну, такою взагалі ніяк. Ніким. Така собі комбінація вийшла. Хотів посліпи мало. Посліпились. Ой-ой-ой. Страшное. Страшное. Сессия полічить, не вбитих полічили. Добре. Якраз один раз іще може. Ну добре, що хоч кріт прийшов. Ай, бо сяк не може, треба му включати назад стріляння. The past is gone. Let it Плюс die. 20 резистенсі до гньовий. Все беру. Воно мені якраз тепер ся читаво пригодить. Так. Резистенс і до гньови. Кому то може бути? Тобі, значить, буде. Ну, а хайвейменове, значить, виключаємо СС, включаємо СС. Бо треба. Watchtower. Все знав, що таке вже. Та й Ordainment. The closest you get to the mountain, the greater the chance the enemies you encounter will be ordained. Ordained gives that enemy extra power. Ясно. Значить, плюс огне. А кілько у мене огне? 90. Плюс 1 броні, плюс запаси якісь, плюс їдіння. Жмемо броню. Бо голеса не було у варіантах. А що ти... Що тебе ще світить? Таке, якби ти щось хотів. М? Свистатися, йдемо далі. Ко куди хоче. Троє хотять. Троє хотять на звіздочку. На дзвін. На звіздочку. Господи, що говорю. Йдемо туди на дзвін. Що будуть хотіти герої, туди я буду йти. Що, мені, ну, то їм все пак бити, що. Ну добре, всі хоч живі, здорові. Shrine of Reflection. Кого туди беремо? Берім Джестера.
Jester. Chapter 1. Some strange melody. He was a layabout without aspiration or purpose, content to loiter on street corners, languidly busking for passers-by. Roughly ushered from the bustling commercial blocks, he wandered the forgotten corners of the city. An intoxicating melody drifted over a nearby cemetery wall, and he stumbled deliriously amongst the tombstones in search of the performer. І щось це за... Доброго здоров'ячка. Ну і щось це за навик. Воно просто таргет відмітує на одну позицію назад. Досить слабенько. І що мені з цим чинити? І це на союзника можеш основати. Ага. Ну я раз не вижу, як це можеш закомбінувати з тим, що в мене тепер є. Добре. Де хочемо йти? Resistance Encounter. Hospital. Йдеме в Resistance Encounter. Що тут є? Солдати. Добре. Ой-ой. Все було сильно. Всякого не чекав. Ага, tu їх не можу просто так. Резист. Сильно. Ай-яй-яй. Камп'ю, які вони набафані усячиним. Щось це забавка, там не писало. Це Темна Пивниця 2. Darkest Dungeon 2. 6, ой. Це треба лічити геть. Йой-йой-йой. Ну, кампець вони броньовані. Я в шокові. Кампець, я ся ріжу у сесе просто. Клайв Баркер? Не знав, що. Ну, розбились ми перві туті. Ну, тепер це вже можеш мало май бавити. Ого. Це дуже сильно було. А чого мені броню не поклало? Дуже непривично. Ого. Болить.
Collaboration confers advantage. Яй-яй-яй. Що пишеш? У мене диск на лаптопі не такий і великий, може... А, уж кількося важить? Вона доста мало важить. Олем секунду. Properties installed files. 4 гігабайт. 4 гігабайти. Як на... Ну, і на всяку модерну бавку взагалі не знаю. Ну, і це була сложновата битка, з-поза того, що та спереді не можна було обійти. Bear Trap. Ха. Bear Trap. Але ми попробуємо. І стресом раз проблеми немає, ми сяк попробуємо. Шлись ми. Не я не вхопив. Lament the knowledge taken by the fires of these fanatics. Ого, тут фанатики якісь. Та що, та тут все треба бити. Треба просто никати. І з ким мої ліпші зноси не будуть. Но. See was out. Observe the subject Ordinated. carefully. Is and this you enemy is will blessed. discover Ясно. its Це мої weaknesses. сильні версії. Так, сей 100% буде мене What can we кровити. learn upon Клікаючи closer inspection? по його руках. Це теж щось небезпечне, но будемо пробувати. Попробуємо підсліпити. Добре. Тягне мене на перву позицію. Інтересно. Будемо боронити своїх. Пробувати сяк бавити. Collaboration confers advantage. Своїх лічать. О, себе, як мінімум. Так. Medical Herbs. Зняти з цього. Добре. Ми сліпити попробуємо на цьому наверечі. Получилося, добре. Сися запалить, но то не важно. Тепер головною, бо мені бо його не пересунули. Оглушили його, не добре, бо добре його не пересунули. Тепер то треба би хайвеймен походив. Так, булстером раз не конич. А сися полічив. Ай, супер. Ну,
тепер хай нам треба було лиш... А, ясно. Добре, себе полічив. Ай, ну того не вбивай, бо себе полічив, вже добрі. І тут і травися якраз пригодили. І ось. Що треба вас сімборове убивати, помаленько. Ха, не встиг здачу дати. Ха-ха-ха. Ой, всіх такою попалив. Або не бай, не бай. Всіх можеш бити, всіх можеш бити. Добрі. Всього. Не оглушились, мене шкода. А кілька острів важить. Все вам так з голови не уповім, то мусить никати. Кіть секундочку видержите. А де є острів? Острів многом більше буде. А! Пів гігабайта. Кажеш, 500 мегабайт важить. Я в шокові. Я думав в рази більше. 2, такое. То не бай. І то не бай. Immobilized. An opportunity Задоджив. Не бай. squandered. А, він з'їв гріб свого і полічив своїх. І як інтересно. Дуже-дуже інтересно. Всяк із цими комбами бавити ще цукор. The work continues. The fiend's strength dwindles. Не бай. Томат не бай. Парада. Straightforward. Всі ся полічили Defective. файно в процесі. Спозад своїх добрих зносин поміж собою. І все класне. Це мені треба на когось. Ні, і це на ньому дуже круто. Все можеш поміняти. А лампа що нам дає? Це лампу мені не дуже треба. Ні, нормально, можемо так іти видав. Perhaps you are finding your courage at last. The fanatics feed themselves to the fire, their flesh melting like candle wax. Ще jedna битка з попаленішами. Всі кажуть утікати.
Я тепер не мав дяку на острів, тим більше на 7 тисяч людей. У мене з 2 тисячами людей бавка вже, ну, читаво грузила комп'ютери, вже не дуже добрі функціонувала. Того немає смисла тепер. А 7 тисяч, яка ціль цього челенджа? Теоретично воно може, просто воно тепер займе нереально много часу, мені то тепер не буде інтересно. 2000 теж виділося дуже тяжким челенджем. І я його прийшов. Нормально. Без проблем. І 7000 теж можна набрати, просто воно затягнеся. Воно видко було, що там від 500 чоловік до 1000 скорість набору була сяка. Від 1000 до півдора вже слабше, від півдора до 2 дуже ся довго тягнуло. Та до 7000 теж може дійти, але то буде нереально довго. Мені то буде просто неінтересно. Так, є смисл цього полічити нараз, може ні? Раз, ні. Здуємо з цього функції. Так, смерть. Добрі. Кого би ліпше встрілити? Того мага в задах. Ого, як му файно подав. Як му файно подав. Straightforward Котра. and effective. Це котруся бавку звідається, це по-українськи. Кіть за острів та Айна. Вона є і по-англійськи, і по-українськи. Треба його полічити. Острів по-англійськи та й по-українськи. Там другого інтерфейсу раз і не є. Ого. Ого, читаво. Ай, промахнувся. Шкода. То можеш попробувати сісі учмілилася, но не посунулася. Добре, стався самий маг. Стався самий маг. Добрі, та тоді є смисл в себе повідомити. Видав. А ти не море перечекаш. Не полічиться, і нормально. Нормально, нормально. Могло бути в рази гірше. Greater threats await those who dare. Що знайшов? Плюс 10% максимально здоров'я, мінус 3 кріт. І все, я знав, кому треба. Це так ви Парістанови. Так. Так може. Пробуємо так раз.
Хуйсась видав попаленівші будуть. Айно. Ти страшні такі. І то ти ззаді сьому ще не видів. Шаман. Analysis is the natural Ясно. prelude to action. Шкода. Сись капкан мені ся не любить. Я якраз хотів скакати впереда, а тепер не вийде. Або можу чмілити того ззаду завтра. Ю. Добрі. Дали того попробувати застрілити, бо тут шаман дуже паскудний. Steady yourself. Ого. Ай се боліло. Тоді що чинити? Комбо. Добре. Промахнувся, супер. Забув A стереме. simple kindness. Айно, і броню собі дав. Супер, всяк має бути. Та це паскуда лічно. Та й сильно б'є моїх. Мені ся такое не любить. Так, сись боронить цього. А сись полічити себе видав? Ні? Ого. І це дуже боліло. Все дуже боліло. І це як? Чого в мене джестер на первій позиції? Мені це не любить, це щось недобрі. Просто утікаю за нами. Йой-йой-йой. Мені се домахне. Solidarity may yet arrest this collapse. Так, треба давити шамана, бо він мене починає дуже бісити. Ого, сильно. Так, є на кого бустер намітувати? Є.
комбо, полічитися і все добрі. Або як би полічити тих задніх, домак не ясно. Ну, та не бай. Головне, ось всіх ми даяк перебили. Ага. Все добре, артефакти, бо не туй. Туй по паленющі, туй камені, якраз резистенс від огня дуже би треба. I'm not crying, look away. Що таке? Що за рембані? Зась по паленющі. А кілько мож. Битися. Утікти. Битися. Я б вам казав от цих єдних утікти. Full inventory? Ого. Full inventory? Ні, у мене ще 2 слоти є. Всіх уже бах. Я не дуже хуснув сесі. Штука. А тут колеса покажу. Wheels askew, coach limping. Be prudent. Що там у нас дали? Desperate Fear. О, плюс огонь, плюс колесо. Все мені треба. Інно колесо є на броня, ясно. Якась бідася за мною настати. Emboldened anarchists. Ну, з цими се вже Desperate to прийде бити. exercise their nihilism. З цими се мусить бити. І... Або чого я поколочений? Чого мене поколотило? Нормально. Всяк може зачинати. Всяк може зачинати бити. Cooperation is the key. Добре, мені тепер треба вискочити наперед, а? Всяк, ну, тепер ми у привичних позиціях. Акселерат. Додж, атака, ясно. Не бай, не бай. Так, пережиме. Ну, він раз був осліплений ще. Будемо пробувати сесю стрілити. Ай-яй-яй. Болить. A simple kindness. Маленько стресу збавимо на всякий. Measure out your violence and apply it judiciously. Добре, вийшло нам його учмілити. Все добрі. Вийде нам його... Що? Позирало, аж мочиш всяких фразів. Айно, у всьому гибо смисл цієї конкретної бавки, аж шиліяких фразів бити. Не все єднако ефективно, правда. Так, цей раз осліплений, не мав би трафити слідуючий раунд.
The enemy weakens and wanes. Так, сись би мав умерти сугубо видотрови. А ми будемо до доктора закривати собою. Ай, ну сись на... Сись має умерти. Ай, добре, добре, супер. Осталася лише стара вдова. Із стару вдову. Стару вдову чим би? І не ясно чим все з ним. Повічимося тут, да? Нормально. Супер. Всіх попаленюшів має легко бити тих, що з отрову вбили. Не знав чого. У ті вхащі з отрову було май тяжко. Добре. І ця комбінація добра. Значить, цим я заскакую переда, цим відскакую назад. Цим можу стріляти усіх кого у кінці. Це дуже важливо. А цей почти не хуснув, як так подумати. А як так учиню. Попробую у такій конфігурації ним забавити. The coach's plating is spent. We are exposed. Це мені побили броню всю, айно? Айно, побили ми всю броню. Слабавня кучі. Зась, Oblivion's Rampart. І з цими вже мусить бити. Тут не є варіант. Юй-юй, щось який. Щось який великий ще. Дякон. А, я буду дяка бити. Ну, добрі. Мені тут насправді треба всього раз давити. Дуже би було добре. Можу посліпити? Можу. Добре. Раз закриваємо сюди до когось ззаду. Trammeled, trapped, held captive by fear. Не бай. Так, собі резиста навержу. Юй-юй-юй. Все заболіло. Добре, ж можу сяк полічити. Критикал по всьому, а тепер... Найлиш Highwayman. А тепер від нього ся видав. Ні, не вернувся. Класно. Супер. Це при тому, що вони теж вже двічі лічили, я їх дуже файно побив. Бульстера, це може... Сяк, руку. Учмілилого, супер. Парада. Вся команда мені ся любить. Agony by accumulation. Досить інтересно, що вийшло раз бити дяка, а не сього. Тому вже конець. Всіх двох би мало бути вже легше вбити. Ай, супер. Ну, і стався сись маленький.
З ним би мало бути не так. Тун-тун-тун-тун. То може його хоч застрілю? Ні? Empowered, emboldened. Все, добрі. Цих попаленюшів має легко бити. А от я вже просто мало май навик на механіку бавки, не знав. Healing given. Це щось таке. На кого може сись поранний трінкет заверечі? Це, наприклад, не треба, це може виверечі. І це теж може виверечі. А й це інтересно, на кого би то може забити? Хотів би на митя. Або треба му туди і се зняти. Ну, попробуємо сяк. Все, прийшов. Що, де я скасував острів? Я його не скасував, його We можна would come here in summers of years gone to write, think, Range and skill rest. плюс 10. Добре, супер. Mrs. the mark. Ага. Ну добре. Барістанови не привикати. Так, а як мені все хоснувати? Так, плюс 10% макс хп. Мож кому? 36. Заблоковано? А сяк? Фунгує. Плюс 40% резист. Досування. Айно. Сьомо туди. Хілити не мусай. Добрі. Так. Mastery. Practice, Що там вивчуємо? improve. Сись навик на Хосен. Сись навик на Хосен. Я скачував на Стімові. Steam, знаєте, така платформа, там бавки всякі можеш купувати. Так. Все ще можеш взяти туди. Сяк. І туди. Сяк. Добрі. Planning and mindfulness, as vital to survival as sharpened steel. The plating is patched. The coach stands ready once more. Що можеш купити? О, можеш купити ще щось. Плюс 20% Location Scouting. Плюс 100% Academics Caches Location Scouting. Може і все треба мені? Сяк. Тепер я його можу забити. Це не можу його забити. Це то вже на слідучу. Pet Slot.
Unlock at the altar of hope. Ага, бо я й се забив, то мені треба на алтарьові, то. А є безплатна. Ні, я би вам дуже радив купити острів. Вона не така дорога і плюс гроші підуть на хосен. А кіт не хочете платити, то не бавте. Ну, The йдемо далі. inevitable end of your journey Перейдемо до awaits you гори. once again. Hopeful, супер. Aspiration unites the Якими hopeful. скілами? Ага, ну. І це буде легко закомбінувати. А сих як закомбінувати? Це не знаю. А сих як? While the heart still beats, Тут desire все так і will було. never Я просто die. додавалося, мені значить, ще з цим. І з щитовиком. Класно буде. The Mountain. А ну, що мені карта At каже? last, the great ziggurat. Карта ніч не Temple каже. of failure and regret. Щось. Будемо никати щось. Карти не є, просто по прямій Йдеме. Кілька хрестів. Ну, готуйся вже наче на щось інтересне. Все знаємо, що Implements in Grass. О, то тут 100% битися. На, який комплект подобний вже сьме вдив. Два стреса не. Так, Altar of Denial. Exalting Unspeakable Cosmic Forces. Ясно. Раз файний резист на своїх навишами. Далі, мені треба попробувати... Що? Попробувати зачати бити сього туди. Попробував. Early results are Дуже, encouraging. дуже сильно. І крит на критове. Файно все. Ну. Bravo! Браво! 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 Дуже легко. The Дуже unrelenting парадно получилося. application of violence Ой, не віриться. yields morbid gains. Ой, не віриться. Так. Це треба порозбивати якось. Це можна було до того добрати. Юй, а то такий паскудний. Ай, ну я бавки купляв на стімові. Ну, не всі, бо не всі бавки суть на стімові. Майнкрафта на стімові не є. Until the next test is put before you. Що там дали у нас? Може їх треба поміняти містами? Да, як сяк. Ні, нормально стало. Ну йдемо далі, не кемічне. Тут нікуди повертати не треба, добрі. Легенько. The colliginous cathedral. Malign temple of the Iron Crown. Яка локація? Ні? Читав. The mind must be freed of its self-imposed incarceration. Інтересно.
Не можуть гілитися. Угу. Latch of regret, padlock of wasting, bolt of limitation, shackle of despair. Капець. Ну добре, а ну будемо пробувати з ними забавити. Cooperation is the key. Кого будемо бити? Раз цього віддав. Юй-юй, 55 здоров'я. Доста читаво. Промахнувся, не круто. Не можеся полічити від того. Ого. Тяжка буде битка. Йой. Incremental, but deadly all the same. Юй-юй-юй. Cannot use melee attack skills? Страшно. Йой-йой. А що я не... А, бо я не годен... Ай, ну я не годен не що то. А це дурниця, це не в том нажав. Ну, добре, свистатися. Можуть попробувати всліпити. А чи це фунгувало? Так, я буду закривати собою хайвеймена. Ви не мене таке звідайте. Я волів би бавки купувати і знати, ось не буду мати з тим проблем. Де вгали б? Чогось то-то? Ну добре, 25, 21, 18. Можеш попробувати себе полічити, можеш попробувати всіх тровити. А не тровиться. Йой, тяжка битка. Anxiety foments insidious Ого, fears. проблемка назріла. Cannot use range skills. Добре, не бай. Лиш не фунгує. Не фунгує. Залічити. Далі що? Чого он? Ю-ю-ю. Bullet. Inspiring tune. Lenity. Grace. Та й на себе би не Acts похибів. that drive back the darkness. Ого, ого. Ну все, тепер десятка у нього. Meltdown. Ну супер. Мінус 3 relationship із кожним. Trampled, Так trapped, ти треба було. held captive by fear. Сісіся всі полічили, кампець. У мене так не фунгує. Cannot use stress heal skills? Ася, ти либистися. Чого? А чого у вас проблеми купити бавку? Не маєте грошей? A calculated generosity, but a welcome one nonetheless. Ой-ой.
Спасти Джестера. Fellowship forged through toil. An interminable conflict. Я навіть не знав, що вам казати. Що значить гіб? A breakthrough. Не гб, а гіб. У мене було завтра окреме відео. Не никались. Йой, це ободвоє на тому. Страхи. Все. Мер мій доктор. Більше ся лічити не можу. А, все, конець. Двоє умерли. А сися ще й промахнувся, ти вбися. Ні, я все не витягну. Ех. Ну, забились на двох, хай по що. Вони теж двох забили. Я сяк видав не виграв. Mistimed. Ще й курт, Misdirected. ще цей курт промахував. Excellent work. Ай. Не полічишся сяк. Сисня заб'є. What is it, then, that gazes back so intently from the abyss? Messy, but effective. Кампець. Як вони до посліднього. Ого. Круто. Може так було скорше. Йо-йо-йо. The final chord is struck. Кампець. Ну, це брутальна битка. A miscalculation, perhaps. То лиш не трафляв. At last, the world's mind is free to remember a time В нього before the мелдаун. cancerous Понятно, він це сам corruption. обстав, усіх перебили. Не чудно на нього. Shackles destroyed. І що це значить? Я щось виграв? The shadow's advance has been halted. For a time. Ну, я назбирав дуже много свічок. Ну, і це була крута битка з босом. Направду тяжка. Направду тяжка, я втратив 3 із 4, і 4-й ледве легду. It was you who found the cipher, scribbled hastily in the decaying margins of some long-forgotten tome. Scribbled in blood.
Whether by providence or happenstance, we stumbled upon the mark of some strange power invoked the world over, reflected in cultures predating mankind itself. A semicircle radiating 5 points of power. Так розумію, про що A першу історію. symbol hidden deep in the Я всіх iconography увидів of на твічові every того. ancient empire. Що з тим мозком ся били. The Iron Crown, enigmatic and ubiquitous. Ну, тепер у мене є он 70 свічок. Можу попробувати відкрити якогось нового персонажа. Wisdom will help you Давайте. choose a path. Resourcefulness will ensure you survive it. Так, це що нам дає? Unlock filthy skin. Companions. Треба мені компаньйона. Треба мені видав ліпший огінь. Each infernal flame provides a different challenge by applying unique modifiers. Треба якихось героїв. То Митя умер. А це що за плюсик? Long recovery, hot bath, memory. Ага, і це значить, у мене ся тут став сам Митя, бо він прийшов. Інтересно. Що з ним тут можеш чинити? Іду поникав, Hearts and кого може minds ще will героя carry the відкрити. day. Bounty Hunter прикольний. Геліонка класна на демедж. Геліонка, Man at Arms, тих двох закомбінити, або туди Highwaymana можеш не брати. Лепер, інтересний, окультіст. Весталка. Може весталку відкрити? Замість доктора. Другу Vestal, весталку. І геліонку. Hellion, І значить, туди буду яку команду мати? Геліонка, Man at Arms, Джестер і Весталка. Попробую так. the true splendor of a world. Those who live within it. «27». To recall a thing is to make it real once more. A welcome advancement in the science of survival. In Iron Banded Wheels. Ага, це возможно мені ся впаде такий. Відкриємо ще якийсь. Альманах, The Tangle. In the Tangle. 15% демеджа, такое. І у Спролові 15% демеджа. Before each location, chance to produce concoction and powder items. Нічого такого інтересного. In items. Every twinkling recollection is another implement at our disposal. Ага, болячку забирати, супер. Look to Що those з цим who have чинити? known fear and Що з цим failure чинити? in ample portion. A long recovery. Плюс 15 resistance, A це memory добре. of pleasure can dull a moment of pain. Apply a memory onto a hero. Круто. Once more into the maelstrom, in search of what hope yet remains. Ну, я на нього тепер поклав тут у кащурку, айно. А не планував його тепер брати з собою. The seat of your denial, Resentment. perched precariously in the murky gloaming. Choosing confession, це що? Which confession you choose determines which final boss you must face in the mountain. It also changes how long it... ясно, ну, фактично другий квест. Trophies,
On the denial confession, you do not require a trophy to enter a mountain, but for all other confessions, you must collect at least one trophy by defeating region boss. Ага. Bosses live in liars. Добре. Your vociferous calls to bring our findings before the faculty were dangerously premature. Given the gaps in our understanding, doing so would risk ridicule, or worse, robbery. I took no pleasure in asserting my seniority, stifling your protestations with a strict mandate of absolute secrecy. You acquiesced, but your plaintive susurrations betrayed a Містична burgeoning історія, resentment. ось як вони призвали на цей світ всю дурну магію, і тепер ми ходимо і вичищаємо. The crossroads. Wait for the lantern's light, and welcome what help may come. Та що, як ото пробуємо туди? The Виставку sister сюди, of battle, Джестера repudiated, сюди, but Легіонку unbowed. сюди, Геліонку сюди, а на другу позицію, значить, його. Pride, more Так. devastating than the horrors of 100 campaigns. І це усіх. Damage, Illumination. Це когось єдного. Ну, попробуємо. Будемо никати, що як фунгує. Onward, and let us hope enough yet remains of the world. You can feel it, a change in the air. You see, even your valley is not immune to the spreading stain. Поникаємо, що ці люди можуть. З Джестером гиби понятно. Вперед, пак назад. Виставка, значить, і це демедж, і це... On to the next. Нормально. Що у нас може сися паніка? Стандартний удар, перша, друга позиція, добре. Iron Swan і це, ага, лише четверту позицію може битися, добрі. Barbaric Yope. Забират невидимість. І це кровити, або лише з третьої і другої позиції, ясно. І toe-to-toe. Ага, і це би себе вперед пересунути. Добре. Значить, є в неї метод себе вперед пересунути, але не є метода взада. То нормально. Всього є метод вперед вилізти. І не буде в нього шансу на видав на геліонці. Вихоснувати цей скіл, це буде. A lesson taught is a lesson learned. Забираємо вшитку. Ага, у мене в інвентарі Are you пусто, shaken? гайно. There is so А ні, much не worse пусто. in store. Не пусто, слухайте. Це все...
А, та я все, що там накупував, то може було з тим щось ще наробляти. Я думав, що я просто відкрив ті айтеми, я не знав, що... Ага. Я не думав, що їх може так і нараз буде з собою взяти. Цю механіку ще не порозумів. Все? Rest now for a time. Добре, тоді... Conventional fare, but fairly priced. Що можемо купити за 20-ку? Трінкети видав не дуже є смисл. Radiant Flame versus Cosmic. Більше демеджа, резистивність. Traveling Flame Drain. А це що мені дає? Positive Relation Chance, Traveling Flame Drain. А щось не дуже хочу. Раз. Щось не дуже хочу тот раз брати. Все, Голландама можна брати. Це на Хосен, та й капкан. Прикольний, мені ся полюбив минулий раз. Та й сесе. Mastery Training. Practice. Improve. Почнемо з простого. Planning and mindfulness. As vital to survival as sharpened steel. A smoother ride. Кріпилися. For a time at least. Сюди огінь. А це вже нікуди забити, айно? Rain, fire, and rot. Is there no sanctuary from this madness? Пішли сьме. The Tangle. Добрі. War. Rewards only. Удіти ніщо. Resignation. Може по жибах розібрати предмети. Капкан. Добре. Так. Добрі. Можемо йти. Що, куди би сте хотіли йти, люди добрі? Можемо карту поникати. Там буде битка. А далі сторожова башня, а там шрайн. Мені шрайн тепер не треба, може піти. Значить уліво. Битка, то все інтересно. Ну що? Никаємо, як це буде функувати. У мене стріляють. Всяко то буде функувати. А сяк. Йо-йо-йо. Болить. Болить. Ай-яй-яй. Угу. Ну, у первій темній півниці висталка Симського ще оглушити могла противника, ту вона вже не робить. Поміняли механіку. Або кубися було гіно, що поміняли, ні? Добре. Міс. Так його може тебе бити.
Вбивайте медівку. Там HP ще не вчинив. Ну, що буде? Поняв. Щось раз тяжка синергія всієї команди у мене. A petty hindrance. Супер, або як мені треба полічити? Щось із ліченням. З ліченням без старту все дуже тяжко. Не так його досить чекало. Добрі. І не може полічити, бо кулдаун. Ну, супер. Another impediment, cleared with impunity. Добрі, бо проблема з здоров'ям. Він сяк не любить. Слабо щось. Shrine of Reflection. Добре, кого прокачуємо? Найде геліонка. А що? Hellion. Chapter 1. The Eve of Glory. She was young to join the war band, but any who challenged her readiness were met with clenched fists Інтересно, and violent у indignation. Хайвеймена була не просто Having сперед bloodied історія, the а ще last of her окремий detractors, квест. the matter was У considered других героїв finally такого не settled. було чогось. On the eve of battle, Ні старих, she ні joined нових. her clanmates Ну, не з in a тих, що raucous перві були відкриті, не celebration, з цих. her stein and her spirits overflowing with abundance. Ну, і що мені відкрило? Bleed out. Це гонно бути круто. Блудіка. Замість чого? Замість всього, наприклад. Сесе. Ні? Бо на третю позицію я і так почти нігде не б'ю. Перву. Попробуємо так. Попробуємо таку конфігурацію. Так, куди хочемо? Наліво, це направо.
Возират ош направо буде май легко. Туди і підемо. Ще один шрайн. Капець. Помного. Мім Chapter 2. Джестера. Music of the Night. О, тут вже, He could learn this значить, у unearthly кожного hymn має бути щось таке. and claim it as his own. Це що тепер було? Це що таке? І це дуже чудна битка. Ай, ну у всіх буде в різних частинах. Йо, не то. А, то що таке? Це музикальний батл, це дуже весело. Я зафіналізував його. Ambition, Дуже so інтересна, long dormant within him, had been roused. Дуже He інтересна delighted in специфіка. fantasies of fame, renown, and Це respect. класний скіл, але ж не ясно замість чого його взяти. Я би хотів сись, а я би хотів сись. Та хіба сись не брати, а сись брати. Айно. Всяк можеш бавити. The loathing whispers. Who will face the Капець, ну шрайн за half-remembered шрайн. horrors of their past? Ну, кого дали? Все, тоді. Chapter 2. A leader of men. Тоже буде битка. А, це... Behold the conquering Героїн? general, marching his men to victory. Що, не добрім заінспайрив? Якось не добрім заінспайрив їх. Кампець. Це не йоу. Йо-йо-йо, як брутально. Every man for himself. Attack, strategic retreat, cooldown attack.
Щось він не дуже атакує. І се возират ги тако і нараз. Може варіант. Ясно. Це... А от я щось недобрі роблю, а от не знав, що. Щось не фунгує. Це так і було задумано. А от я якусь не вхопив механіку. Ну, перше з музикою було дуже інтересно, треба було б розуміти, що за чим. От воно фунгувало. Сись я видав приграв. I don't know. Не знав, що сидить. A rout. A massacre. A complete and total failure of command. Щось гонно бити. Значить, на себе защиту. І ще защиту. Все класно, лише не ясно замість чого. Хіба замість цього можеш попробувати. Поникаємо, що з того буде. Треба попробувати використовувати у якійсь битці буде видно. А ту і битка. Ого, треба того в кінці бити. Треба на першу позицію, все маленько недобрівчине. Зараз будемо накрити. This is no time to falter. Ай, це не прикольно. Вообще не прикольно. Ой-ой-ой, капець він самоусиляться. Дуже читаво. Капець. Це дуже небезпечні хлопці. Це що буде? Ай, я так і порозумів, що така битка була, ну, бо ж я там мусив приграти, там ніч не можна було вчинити з тим. Steady yourself. Дякую. Ай, ну. Та дорого се зупиняв. Всього би треба вже і взада потихо сюди. Мені треба мільйонку на першу позицію. Як потім вчинити? Щось тепер дасть здачу, мені то не треба. Ого. Щось мені дасть. Вона крову не зніма.
У чомусь доктор був маймовний і вистав. Це вартувало воно того. Ну добре, без шамана вже буде легше. Так, це видить. Не можна перву позицію, інтересно. Почекав. What is it, then, that gazes back so intently from the abyss? Це капець, я не знав, що робити. Це здачу дає, я не можу так. А, ніщо з нього знімати. Ну супер. Дораз всі вимирали. The siren song of the void, spurned for now. Bravo! Все, це як конець. Я сього одного великана не можу задавити. Я недобрі накомбінував команду. Щось я учинив не так, як має бути. Хоч у першій півниці і себе була одна з найефективних команд. Посправді. А тут таке. An opportunity squandered. А, де? Сись. Він мене має ударити, я його. Зараз всі троє від нього вмруть. Another old soldier lays down his life Секундець. in the dirt of a distant land. Плюс 15. Дай, це конець. Всі його двоє не доб'ють даже. А даже який його доб'ють, ото вже не буде мати смисла. Ну, я губив, що висталка з Честером, самі двоє прийдуть, ага. The blood of the valorous and cowardly alike soaks this tainted soil. Ну, і то правда, айно ж. Це просто тяжко з якими смолошами проходити. Ай, бо видиш, я так і роблю. Я відкривав героїв, і я щось їм там пробував прокачати. Resigned to the end of things, they waited for death, Тут не важно, що я and виберу. still they wait. Треба мені тут і свічки збирати.
тому гиб теперішня задача мо. А й все таке. Сісі з першої позиції очільничок ще не може вчинити. Measure out your Ти вже violence у огньові, and apply it то judiciously. ну та що можу пусти? Дуже класна бавка. Дуже інтересна. Домак інчака від першої частини. Another wound. У многому Another інчака. loss. Чується дуже інчик. Позирати інако чується дуже інчик. Нащо він гриб б'є? Місто. Просто його дуже змерикував. То чесно. Айно, мені треба відкривати і героїв, і там тут і всякі трінкети, айно. Много ще з цим року. То не буде всяк нараз. Pray her convictions lent some small comfort in her final moments. Ну. Так якось ми свічок назбирали. And experience. Он 4. Twin yardsticks of progress. Сніги. Ясно. І з цим, коротше, конець. Дякую всім, конець прикапчав. Дуже файно ми забавили, дуже інтересно було. Даже нам там подонатили маленько. 300 гривень ми забрали. Раз то нікуди донатити, бо 300 гривень то не гроші, а далі буде видко. Та що, всім дякую, добру нічку, майтеся. Все, щасливо. Піу, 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 піу.